Ну що ж, друзі, ми продовжуємо вас інформувати, що відбувається в ці моменти на фронті українському, що відбувається з нашими західними партнерами, які заяви ми чуємо від очільників нашої країни, від Міністерства закордонних справ, яку допомогу вони нам пропонують і взагалі яка ситуація. Зараз з нами на зв'язку Олександр Погребиський, депутат Київради від Європейської солідарності, учасник російсько-української війни. Пане Олександре, вітаю. Радий бачити. Слава Україні! Добрий день! Героям слава! Перед тим, як перейти до ситуації загальної, яка зараз відбувається на фронті, я все-таки хотів би почути і ваш коментар стосовно того, що п'ятому президенту України, лідеру Європейської солідарності Петру Порошенку, вдруге відмовили в перетині державного кордону України з Польщею. Є вже заява від Європейської солідарності на офіційному сайті. Про це повідомила співголова фракції Ірина Геращенко. Європейська солідарність висловлює рішучий протест діям влади, яка зовсім пустилася берега і повернулася до кордонів 24 лютого. Попри підписане головою Верховної Ради розпорядження про офіційне відрядження і закон, який не дозволяє обмежувати політичну діяльність нардепів, в тому числі в умовах воєнного стану, влада використовує воєнний стан для закручування гайок. Як можна розцінювати ті дії, які зараз відбуваються на кордоні, не відпускають з країни п'ятого президента Петра Порошенка? Це виключно можна розцінювати як політичний тиск, по-іншому не можна це розцінювати. Це нічого спільного немає з законом, з процедурою, з демократією, навіть у військові під час ведення воєнного стану. Адже закон чітко регламентує діяльність народних депутатів навіть у цій особливий правовий режим. І навіть при такій ситуації, коли присутність наших політиків, які можуть сприяти і можуть використовувати свої особисті зв'язки для якомога кращого налагодження роботи з країнами НАТО і взагалі з рухом України в НАТО, ну це можна розцінювати як диверсія навіть, оскільки ну, всі ми зараз бажаємо не тільки руху у Європейський Союз і НАТО, а ще й отримання якомога швидше нових і нових зразків озброєння, зокрема артилерійських систем, яких не дуже вистачає на фронті. І, звісно, такі дії є точно, ну, вони не є корисними для нашої країни, вони не є корисними для Збройних сил України. От і все. Пане Олександре, я знаю, що ви зараз перебуваєте в лавах Збройних сил України і там поближче до передової, але питання до вас, як все-таки до політика. Президент Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю нідерландському виданню нещодавно, що Україні пропонували евакуювати людей та рити окопи ще рік тому. Наша країна готувалась, ми знали, що це може бути в будь-який момент. Шлях, який був чи пропонувався нам, це бити в дзвони, рити окопи, вивозити людей із держави. І це потрібно було робити за рік до вторгнення. Вважаю, що був неправильний, тому що сіяти паніку в нашому суспільстві не треба, бо все це вдарить по фінансовій ситуації, по бюджету і економіці, розповів Зеленський. Чому зараз знову з'явилися оці меседжі, що не треба панікувати, не треба піднімати паніку? І чи справді інформація, знання про те, що ти можеш отримати удар від країни-агресора, вона впливає на твій економічний стан? Я маю на увазі на економічний стан українців. Звісно, вона впливає. Будь-які військові дії впливають напряму на економічний стан, напряму на
партнерські відносини напряму на інвестиційний клімат в будь-якій країні. Тому, звісно, треба готуватись і готувати гарантії, запобіжники для того, щоб всі партнери, які співпрацюють з Україною, бачили їх і розуміли, що в будь-якій ситуації їхні інвестиції або їхні вкладення будуть захищені на території держави, з якою вони працюють. Ну, це логічна історія. Можливо, не треба сіяти паніку, абсолютно вірно. Паніка ніколи нікому добра не приносить, але і перекручувати теж не треба. Холодна розрахункова підготовка до нападу ворога – це нормальна історія, це треба робити. Але це не значить, що ти сієш паніку. Якщо ти спокійно готуєшся, спокійно, розмірено, по правилам, зрозумілим для всіх, то це не є панікою. Це є нормальна, серйозна робота дорослої країни щодо своєї безпеки, безпеки своїх громадян і, в принципі, всіх, хто знаходиться на території цієї країни. Це нормальна, доросла реакція на будь-які загрози. Паніку, звісно, сіяти не треба. Паніка – це погано, ще раз повторюсь. Сьогоднішня карта і ситуація на фронті. За Лиман тривають запеклі бої. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр спростувала заяви окупантів про взяття цього стратегічного міста. Наскільки це може посилити позиції окупантів, якщо вони візьмуть все-таки це містечко на Донбасі, захоплення ось цього населеного пункту, як ви вважаєте? Ну, це вагома територіальна втрата, позиційна втрата, оскільки Красний Лиман – це вже вихід, в принципі, на Слав'янськ, на трасу на Бахмут і на Краматорськ. І, звісно, що цього не можна допускати. І якщо ми дозволимо взяти під контроль Лиман, то ми втратимо можливість резервної дороги на Сєвєродонецьк і Лисичанськ, відповідно. Тому, звісно, треба робити все можливе для того, щоб залишити під нашим контролем цей населений пункт. Топ-темою українського порядку денного зараз стала ще тема отримання далекобійних РСЗВ. За словами політиків, ці ракетні системи допоможуть Україні впоратися з наступом окупантів на Донбасі, а також зроблять можливим звільнення окупованого Херсона. В чому переваги цих систем? Тепер, ну, до вас, як до, можливо, військового експерта, все-таки звертаюся. Найбільша перевага – це ми отримаємо додаткову кількість артилерійських систем. Нам треба працювати над тим, щоб ми вийшли хоча б паритет з ворогом стосовно цих саме систем. Другий плюс – це те, що ці системи працюють досить таки на далеку відстань. Це до 30 кілометрів. Це дозволяє нам працювати з закритих позицій, з більш далекої відстані і працювати досить таки точно. Ось, в принципі, основні два плюси цих систем, які дозволять нам додатково наносити ураження з великої відстані нашому ворогу. За останньою інформацією, сьогодні президент Росії Путін провів телефонну розмову з президентом Франції Макроном і федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцем. І диктатор пригрозив подальшою дестабілізацією обстановки за продовження поставок зброї Україні. А ще запропонував безперешкодний експорт зерна за зняття санкцій. Як ви думаєте, чи витримають все-таки наші західні партнери, зокрема французи і німці, ось оту генеральну лінію, яку все-таки намагається показати Україна? І, скажімо так, не торгувати Україною в угоду інтересам Путіна? Ну, в першу чергу, це залежить від позиції України, нашої дипломатії, нашої влади. Якщо ми будемо тверді в своїх переконаннях, тверді в своєму розумінні ситуації і в своєму відношенні до тих чи інших ситуацій в країні і тих чи інших ситуацій з економікою, то, звісно, і партнери не зможуть щось зробити інше. Партнери в даному випадку, якщо ми говоримо про Францію, є переговірниками, перемовниками, посередниками, якби, і вони не можуть не враховувати позицію України. Тому наша задача – бути стабільними,
в своєму відношенні до ситуації стабільними до ворога і нарощувати свій вогневий потенціал в Збройних силах України. Тоді диктувати умови будуть не вони, а поступово будемо диктувати умови саме ми. Нам це вдалося зробити з переломленням ситуації в Київській області, навіть на сході України, так зараз не просто на Луганському напрямку, але нагадаю, що ну, буквально нещодавно було так само непросто зі сторони Ізюму, але нам вдалося стабілізувати ситуацію і дати відсіч, гідну відсіч ворогу. Ну, тому треба продовжувати в цьому. Стосовно ось цієї пропозиції Путіна, він фактично запропонував безперешкодний експорт зерна за зняття санкцій. А скільки варто ви вірити зараз ось російській стороні? І чи не говорить це про те, що Путін зараз вже використовує всі механізми для того, щоб зняти санкції, зупинити те, що він почав? Просто вони шукають якісь варіанти вигідні для себе. Це говорить про те, що санкції свою роботу роблять. Це говорить про те, що санкції наносять такі вагомий урон саме російській економіці. Це говорить про те, що цю ситуацію тепер використовувати треба нам. Яким чином? Посилювати санкції, робити все, щоб вони посилювалися. І говорити Путіну, якщо ти не хочеш, щоб вони посилювалися, треба тобі зробити перше, друге, третє, четверте. Я б робив саме так. Ну, по відношенню, звичайно, до... Але це ж не вперше Кремль пропонує більше того. Він якось таку позицію цікаву займає, що ось якщо ви знімете санкції, то, в принципі, ви ж самі блокуєте фактично порти українські, ви ж самі блокуєте перевалку зерна, ви ж самі провокуєте фактично продовольчу кризу. Не ми блокуємо. Нагадаю, перевалку зерна і порти блокують Збройні Сили незаконно там знаходячись Російської Федерації, а не Україна. Саме вони порушують міжнародне право незалежної держави здійснювати експортні, транзитні, логістичні операції для продажу тих чи інших видів товарів, а не Україна. Тому саме Путін має нести відповідальність за це, і Путін має вислуховувати умови, при яких йому не будуть додаткові наносити шкоду чи санкції. Саме в цьому контексті треба розмовляти. Зрозуміло. Я вам дуже дякую за коментари, що ви долучилися до нашого ефіру, пане Олександре. Олександр Погребиський, депутат Київради від Європейської Солідарності, учасник російсько-української війни. За останню інформацію стосовно, до речі, цієї розмови Путіна з Макроном і Шольцем, Путін повідомив, як організована системна робота з налагодженням мирного життя в зруйнованому Маріуполі та інших окупованих містах Донбасу. Звичайно, він, як завжди, використовує риторику звинувачень у бік України. В Кремлі наголосили, що окрема увага приділена стану справ на переговорному треку, який перебуває в замороженому стадії, з вини Києва. Більше того, Путін, який відмовляється від перемовин, підтвердив відвертість російської сторони до відновлення цього діалогу. Згодом, і, звичайно, Путін в цій розмові і погрожував Заходу. Він загострив питання про небезпечний характер продовження накачування України західною зброєю і попередив у зв'язку з цим з ризиками подальшої дестабілізації обстановки і загострення гуманітарної кризи. Ще згідно останньої інформації, що про що я би хотів вам повідомити стосовно стосовно допомоги Україні. Україні передадуть протипожежне обладнання, пристрої зв'язку, ліки, медичні вироби та іншу допомогу через управління ООН з обслуговування проєктів. Це все передасть Україні Японія. Вона має передати грант майже на 166 мільйонів доларів. Ну і зараз пропоную подивитися відео детально про те, що відбувалося сьогодні на кордоні, там, де перебував п'ятий президент Петро Порошенко. Влада вдруге цинічно перешкодила Петру Порошенку відбути в офіційне закордонне відрядження в рамках делегації в парламентській асамблеї НАТО в Вільнюсі. Детальніше про це розкаже народний депутат Микола Княжицький.
Ми стали свідками ганебного порушення закону, коли лідера опозиційної політичної сили «Європейська солідарність» абсолютно незаконно не випустили за межі України. Їхав він на підставі офіційного розпорядження голови Верховної Ради Стефанчука для участі в парламентській асамблеї НАТО, для міжнародних зустрічей, для домовленостей про постачання зброї в Україні. Його очікували ці офіційні зустрічі. Прикордонники, нахабно порушивши закон, керуючись, можливо, телефонним порадом, просто його не випустили. Ми є свідками того, що коли наші воїни воюють з путінською Росією там, хтось хоче тут будувати путінську диктаторську Україну для того, щоб потім цю Україну здати. Ми цього не дозволимо. Найбільш прикро було те, що прикордонники навіть не намагалися вивчити ситуацію, а просто констатували факт, не можемо вас пустити, бо у вас немає підстав для виїзду за кордон. Виявляється, розпорядження голови Верховної Ради Руслана Стефанчука не є для прикордонників достатньою підставою. Руслан Стефанчук, який був готовий все в телефонному відеорежимі пояснити для прикордонників, прикордонникам були нецікаві. І коли ми задали питання, а на основі чого ви відмовляєте, вони наголосили на основі закону про введення воєнного стану і на основі того, що депутати голосували це в Верховній Раді. Найголовніше, що коли ми запиталися про норми, вони навіть не здатні були розрізнити, що таке норма, що таке закон і що таке підстава. Дуже прикро, що сьогодні три конкретних прикордонники, яким спустили явно вказівку з Офісу Президента, завадили не просто Петру Олексійовичу представляти Україну законним шляхом на парламентській асамблеї НАТО, але завадили новим домовленостям про постачання зброї. Завадили зміцненню держави. І прикордонники чітко сказали, що Руслан Стефанчук – це ніхто для них, і він не має права підписувати документи. Хочу лише додати, що жодних запобіжних заходів, які б обмежували право Петра Порошенка виїжджати за межі України, сьогодні не існує. Хочу додати, що народний депутат України має право безперешкодно, відповідно до Конституції і Закону про статус народного депутата, перетинати державний кордон України. Народний депутат України не є військовозобов'язаним. Петро Порошенко рухався у службове відрядження на підставі розпорядження голови Верховної Ради разом з членами іншими членами делегації. Всіх їх випустили, окрім Петра Порошенка, не назвавши жодних підстав. І зараз з нами на зв'язку співголова фракції «Європейська солідарність» в Верховній Раді, народна депутатка від «Європейської солідарності» Ірина Геращенко. Пані Ірино, добрий вечір. Доброго дня, доброго вечора. Ви в своїх соціальних мережах ви написали, що «Європейська солідарність» висловлює рішучий протест діям влади, яка зовсім пустилася берега і повернулася до кордонів 24 лютого. В чому пояснення влади того, що вони не відпускають Петра Порошенка у відрядження? Чим вони пояснюють? Є якісь... Вже, можливо, якась комунікація, крім прикордонників? Перше, влада не сьогодні пустилася берегом. Я хочу нагадати про відключення трьох телеканалів з цифрового мовлення. І досі нам все це списують на якийсь ефект виконавця. Невідомо, хто їх відключив, тому що РНБО говорить, що не приймали відповідних рішень. Нацрада теж відмежовується. А в цей час концерн, да, РТ, який відключив ці телеканали, говорить, посилаючись на якісь міфічні рішення РНБО. От те саме відбувається і зараз. Ми ходимо по колу. Прикордонники спочатку сказали, що не читається QR-код цього розпорядження голови Верховної Ради. Хоч чомусь всіх депутатів від «Слуги народу» випускають без всяких розпоряджень, і вони табунами роз'їжджають поза кордоном. І вибачте, ми зараз готуємо відповідне звернення до голови Верховної Ради з проханням надати повну інформацію про всі виїзди народних депутатів України протягом цих 4 місяців за кордон. Деякі звідти навіть не повертаються. І до них питань немає. Ні в прикордонної служби, ні в Офісу Президента. Друге питання. Очевидно, що делегація, яка сьогодні знаходиться у Вільнюсі, в парламентській асамблеї НАТО, не є легітимною. Там не представлені представники Європейської солідарності. Петро Порошенко є визнаним представником нашої делегації. Делегація була сформована голосуванням Верховної Ради України. І очевидно, що це блюзнірство, яке зараз відбувається, коли влада принижує, по суті, нашу прикордонну службу, знайшло ще трьох штрихбрехерів, які оце виконують оці...
ну такі низькі, огидні абсолютно накази, не випускаючи п'ятого президента за кордон. Більше того, є два розпорядження. І, наприклад, по одному з них ми виїхали в відрядження. Ми з Марією Іоновою. І там все читалося, все якось там знайшлися ці QR-коди, але чомусь така от подвійне ставлення до саме Петра Порошенка, до лідера опозиційної партії. Тому що я хочу нагадати, що відразу після закінчення парламентської асамблеї НАТО Петро Порошенко мав їхати на саміт ЄПІПІ. Нагадаю, ЄПІПІ – це найбільша європейська партія, де він мав виступати так само з промовою щодо підтримки України. І ми бачимо в цьому руйнацію єдності. Ми бачимо в цьому те, що влада, замість того, щоб зосередитися на боротьбі з путінським режимом і думати про те, як звільняти українські території, вона почала знову цю війну з опозицією. То вони якісь замовні справи витягаються кишені, то вони це єдиний марафон, куди не пускають депутатів від опозиції, присвячують темникам, де там зачитують папірця з підсказчика, якісь там покази зрадники українські. То вони тепер відверто не випускають Петра Порошенка у відрядження. І от останнє в цьому контексті, звичайно, ми чекаємо реакції керівництва Верховної Ради, зверніть увагу, і голова Верховної Ради, і обидва його заступники мовчать публічно. Голова визнав, що це його розпорядження, але коли його розпорядження називають нікчемними папірцями, то тут має бути жорстка реакція голови Верховної Ради. Мова йдеться ж не тільки про його реноме, правда? А це реноме парламенту, він має його захищати. І ми тут готові стати поряд, щоб захистити це реноме. Звичайно, якщо керівництво Верховної Ради буде погоджуватися, що обнуляють їх і парламент, то ми семимильними крохами рухаємося в бік путінської Росії. І ми цього допускати і толерувати цьому не збираємося. Пані Ірино, чи не можна пов'язувати ось нинішню фактично тиск на п'ятого президента Петра Порошенка в зв'язку з тим, що не випускають його із країни, з нещодавніми свідченнями, відеосвідченнями пана Медведчука, яке надала Служба безпеки України? Ми бачимо, що влада недовго трималася в рамках єдності, вони знову розв'язали ці всі свої інтриги і війни проти опозиції, проти п'ятого президента України, але ж вони воюють не лише з Порошенком. Зверніть увагу на заяви пані Базуглої, яка закликає до вендети проти журналістів. Зверніть увагу на заборону мерам так само відвідувати закордонні важливі відрядження. От ми зараз в Давосі перетнулися з якраз на Всесвітньому економічному форумі з мером Чернігова Влада Матрошенком, який жодного дня не залишав Україну і місто, і під всіма обстрілами там був. А зараз, коли йому треба дбати про відбудову міста, йому забороняли візит так само за кордон. Знаєте, нам зараз такі, як преподносять, дуже важливий героїзм пана Зеленського, що він не втік. То я хочу сказати, що Порошенко не втік. І вся наша команда не втекла. Всі дні ми були в Києві, ми були під тими ж обстрілами, ми не ховалися в бункерах, ми захищали, як могли, країну на всіх дипломатичних фронтах. Ми більше того, підставили плечі владі, щоб єдиним голосом захищати інтереси України, вибудовуючи політику так, щоб Україна отримала більше зброї, а Росія більше санкцій. Що ми бачимо зараз? Приниження України, абсолютно неправильний сигнал і суспільству щодо розколу, і світу щодо відсутності єдності і розбудови тоталітарного режиму. І тому ми закликаємо владу схаменутися і негайно припинити оці інтриги. Припинити просто ці інтриги. Не варто використовувати воєнний стан, знаєте, як для того, щоб закручувати демократичні гайки. Вже таке є відчуття, що декому подобається цей воєнний стан. І не збираються ні канали включати, ні опозицію шанувати, ні з суспільством чесно розмовляти. Це все дуже і дуже виглядає низько. На цьому тижні ми знову почули про переслідування відносно народної депутатки восьмого скликання Тетяни Чорновол, яка зараз перебуває фактично на фронті, і вона бореться з агресором, але знову ж таки, не зважаючи на це, ДБР не відмовляється від своїх звинувачень. І цей судовий процес продовжується. Наскільки це ударяє фактично по морально-психологічному духу наших військових на фронті? Адже
Ну, ми прекрасно розуміємо, що кожен може підпасти під такий удар, і кожен військовослужбовець може втрапити, ну, ось, скажімо так, в лапи нинішньої правоохоронної системи. Ну, зверніть увагу, що Тетяні Чорновол їй ставлять в провину підпал офісу партії регіонів. Самі партії регіонів і її колишнім адептам, а нинішнім народним депутатам України ніхто ніяких провин не ставить. До речі, всі вони спокійно можуть виїжджати за кордон, до них у прикордонної служби і в Банкової немає жодних запитань, розумієте? І вони катаються туди-сюди без проблем. Не тільки Тетяна Чорновол сьогодні є об'єктом такої пильної уваги ДБР, а до речі, ДБР, на відміну від нашої політичної партії, тікала з Києва. Ми не знаємо, де вони перебували в найважчі дні обстрілу в Києва. Їх не було в березні, на кінці лютого, на початку квітня, чи вони в Хмельницькому, там, чи в Тернополі, чи в Івано-Франківську, чи у Львові. Десь вони там сиділи. І треба ще розібрати, за які кошти знімалися всі ці готелі, за які кошти всі ці структури перебували тоді поза межами Києва. Але от вони повернулися, і замість того, щоб займатися тими, хто і зараз, знаєте, здає напрямки українських там збройних сил, здає, де знаходяться українські казарми, здає, ну, все, що можна, щоб ворог там застосовував вогонь, вони воюють з опозицією. Вони говорять, там видали на гора інформацію, що збираються допитувати там Турчинова, ще когось. Ну так їдьте, будь ласка, Турчинов і інші члени нашої команди зараз знаходяться на фронті поблизу Миколаєва, там, де дуже гаряче. І не треба лякати повістками, будь ласка. І не треба залякувати сьогодні опозицію суспільства. Все це дуже-дуже непроглядно виглядає. Але зверніть увагу, що це все не випадковість. Воно все в одному ланцюгу з ініціативами Мар'яни Безуглої, да, розстрілювати солдатів, які там не виконують накази командирів. Або її зараз пасквілі для Служби безпеки України щодо необхідності там тероризувати незалежних журналістів. Ну, власне, ми бачимо, що під шумок воєнного стану починається зачистка демократичного поля. І я ще раз хочу наголосити, українські воїни, які так героїчно сьогодні борються з окупантом, з ворогом, вони захищають не просто Україну міфічну, не пастеральну Україну, не садок вишневий тільки біля хати, а демократичну європейську країну з принципами і цінностями. І дуже дивно, що от у влади такий когнітивний дисонанс, яка не усвідомлює цього, розумієте? Пані Ірино, ще до таких загальнополітичних питань, які відбуваються зараз в країні, президент Володимир Зеленський в нещодавньому інтерв'ю нідерландському виданню НОС пояснив, що він не те, щоб не хоче говорити з російським диктатором Путіним про війну, просто отак пояснює Володимир Зеленський. Російська Федерація – це така держава, де всі інші політи і політичні фігури нічого не вирішують. Всі ці люди, вони ніхто, на жаль. На думку Зеленського, Путін змушений буде сісти за стіл переговорів, коли Україна відкине Росії на позиції 23 лютого. Чому знову з'явилася у нас риторика повернення до позиції 23 лютого? Чому ця риторика знову з'явилася, зокрема, з уст президента Володимира Зеленського? Перше, зверніть увагу, наскільки делікатна наша команда не коментує хід так званий. Пані Ірино, вибачте, ви переверніть телефон, і тоді зображення буде правильним. Переверніть, будь ласка, телефон. Ні. Ось ще раз. Так. Ну я його не чіпала, це ж... О, от зараз все нормально. Дякую. Але якщо серйозно, то ми будемо зараз на дуже серйозні теми говорити. А зверніть увагу, наша політична команда не коментує ці важкі переговори, стамбульські там чи вони, чи якісь інші, тому що ми усвідомлюємо, що зараз це є відповідальність влади, і ми не хочемо коментувати, втручатися в процес, розуміючи дуже чітко делікатність і важливість цих перемовин. В той же час переконані, що влада, ну, повинна суспільство пояснювати хід цих перемовин, пояснювати, як іде звільнення заручників, як, в якому напрямку, в принципі, рухається країна. Ми на всіх міжнародних майданчиках закликаємо наших партнерів, весь світ, підтримати Україну, підтримати українську владу в тому, щоб тиснути на Російську Федерацію, посилювати санкції проти Путіна, арештовувати активи російських можновладців і олігархів для того, щоб вони йшли на відбудову України.
І так само, ну, моя була порада нинішнім перемовникам, що Росії не варто довіряти. Це країна, яка є синонімом брехні, невиконання домовленостей. І тому важливо, щоб Україна не сам на сам, а з партнерами міжнародними знаходилися на цих перемовинах. Для того, щоб тиснути на Путіна і не дати йому жодного шансу втекти від відповідальності. Це перше. Тому я ще раз хочу наголосити, ну, підкреслити, що не ми розв'язали цю війну всередині країни, що ми навпаки і всередині, і назовні всіма силами підтримуємо владу, тому що зараз треба підтримати Україну. А разом і батька легше бити, а тим більше протистояти Путіну. Це важливо усвідомлювати, власне. І друге питання щодо повернення до 23 там лютого. Ну, знову таки, не хочу це коментувати, тому що я усвідомлюю складність ситуації на фронті. Нам треба звільняти наші території, нам треба це робити максимально, зберігаючи життя українських військових і українських цивільних. Я переконана, що наші воєнні керівники, вони військові наші керівники, вони це усвідомлюють, і тому я не буду коментувати жодних зараз цих військових процесів, усвідомлюючи, яка важка ситуація зараз є на фронті. Пані Ірино, ще трохи до релігійних питань. Тут на цьому тижні відбулася така досить цікава подія. Відбувся такий собі собор Української православної церкви Московського патріархату. І на цьому соборі заявили про самостійність і незалежність від Москви і висловили незгоду з позицією патріарха Кирила щодо війни в Україні. Хоча я так розумію, що в церквах Московського патріархату на території України до сих пір моляться за цього самого патріарха Кирила. І ці молитви, вони відбуваються навіть по сей день. Стосовно ось цієї позиції і відділення фактично ось цієї частини Московського патріархату, наскільки можна, ну, по-перше, довіряти цьому, наскільки і як це може відбуватися взагалі процедурно? І чи не варто, можливо, в цю частину втрутитися все-таки державі і поставити всі крапки над «і»? Ви знаєте, перше, що тут хочеться прокоментувати, це прокинулися в лапках, да, тому що очевидно, що Московський патріархат мав би засудити діяльність Кирила, діяльність цієї Московської церкви, яка по суті благословляє війну проти України в перший її день. І це навіть мова йде не про 24 лютого нинішнього року, а 14-й рік, коли так само Московський патріархат відмовлявся відспівувати українських військових, які захищали українську землю, і молитися в церкві за українських військових, які боронили нашу землю. Власне, а зараз ситуація дійсно загострюється, тому що у Верховній Раді України зареєстровано законопроект про повну заборону цієї п'ятої колони Кремля. І так само про така заява про санкції проти Кирила. Цікаво, що ці важливі документи не ставляться на порядок денний, на голосування. Так само, як, наприклад, і законопроект про скасування 9 травня. Побідобєсія є такою ідеологічною засадою фашистського сьогодні ідеології Кремля, цього нового руського міра, Третього рейха. І от чому? Можливо, тому що нинішня партія влади, коли вона говорить, що давайте не чіпати теми, які там будуть розколювати суспільство, насправді немає ідеології. А теми розколу суспільства, що стосуються там тиску на опозиції, вони з радістю використовують. Я думаю, що це буде тільки посилюватися. Дуже і дуже прикро, коли сьогодні якісь дрібні чиновники в офісі президента накручують Зеленського і от рулять оцим дбалом сатани для того, щоб доставати теми, на які є негідними. А що стосується Московського патріархата, от зверніть увагу, там був присутній, наприклад, один народний депутат, там позафракційний, да, на цьому синоді. От він безперешкодно виїжджає за кордон. Він нещодавно був в Давосі, немає ніяких проблем. І тільки Петру Порошенку блокують ці виїзди. Ну, хіба це не вибірковість? Хіба це не свідчення того, що влада керується виключно своєю якоюсь ненавистю до Порошенка і бажанням знищити єдину опозиційну силу, яка сьогодні, до речі, не працює в опозиції навіть до влади, не говорячи про Україну. Ми повністю підтримуємо Україну і робимо все для того, щоб країна була сильнішою.
Пані Ірино, я вам дуже дякую за коментар, що ви долучились до нашого ефіру. Гарного дня бажаю. Ірина Геращенко, співголова фракції Європейської солідарності, народна депутатка України. Друзі, зараз пропоную подивитися відео. СБУ ініціювала арешт активів Роснефті в Україні і знешкодила ворожу агентуру, яка діяла під виглядом казачій організації. Детальніше про роботу служби розповість Артем Дихтаренко. СБУ ініціювала арешт активів Роснефті в Україні і знешкодила ворожу агентуру, яка діяла під виглядом казачої організації. Детальніше про наші останні спецоперації у підбірці. За матеріалами Служби безпеки заблокована діяльність енергокомпанії, що входила до кремлівської промислово-фінансової групи «Роснефть». На її грошові активи, це 20 мільйонів гривень, судом накладено арешт, а дію ліцензії на постачання електроенергії призупинено регулятором. Крім того, СБУ направила до Кабміну пропозиції щодо націоналізації майна заблокованої компанії. Ці заходи не вплинуть на стабільність енергетичної галузі та кінцевих споживачів комунальних послуг в Україні. На Харківщині ліквідовано осередок ворожої агентури, який діяв під виглядом проросійської казачої організації. Встановлено, що її учасники публічно підтримували повномасштабну агресію РФ та виправдовували злочини окупантів. У ході спецоперації затримано одного з організаторів групи. Він передавав загарбникам розвіддані щодо дислокації та переміщення підрозділів ЗСУ, а також інформацію щодо наслідків ворожих обстрілів в регіоні. У Чернігівській області виявлено мережу бойових схронів, облаштованих окупантами під час їх відступу. Так, в одному з населених пунктів Менської територіальної громади вилучено майже 300 прихованих російських боєприпасів. Серед них – реактивні снаряди до систем залпового вогню «Град», постріли до гранатомету, підривники до артилерійського озброєння, динамічний захист до танків. На території дитячого санаторію виявлено схованку із боєприпасами до самохідної артилерійської техніки. У лісосмузі поблизу одного з селищ Чернігівського району знайдено 20 ящиків із зарядами до ручних протитанкових гранатометів. Також встановлено місце знаходження схорону зі зброєю та боєприпасами учасників ворожої ДРГ в гаражі автомобільного кооперативу в одному з міст регіону. Зараз з нами на зв'язку Борис Захаров, правозахисник. Ми з ним поспілкуємося про гуманітарну ситуацію взагалі і про засудження окупантів. Перший вирок стосовно російського окупанта Шишимаріна. Йому вже винесли вирок, але стаття передбачає трохи іншу кваліфікацію. Стаття йому 115-та, замах на вбивство. Чому не йшлося про статтю про порушення законів і звичаїв війни, а саме про цю статтю? І чи не стане це прецедентом для вироків в аналогічних справах проти російських окупантів? Так, ну, 438 стаття «Порушення правил та звичаїв війни». Ми маємо лише одну статтю, яка говорить про воєнні злочини, про міжнародні злочини як такі. Був законопроект, він був прийнятий, він ще не підписаний президентом, на жаль, про так званий законопроект про воєнних злочинців, який гармонізує українське законодавство і норми міжнародного гуманітарного права, міжнародного кримінального права. От що нам не вистачає зараз, так це цього закону, який додає низку статей до кримінального кодексу, і ми б могли інкримінувати цим особам, які скоюють воєнні злочини, злочини проти людяності, і є учасниками, як на мою думку, злочину геноциду в Україні, зовсім інші статті, зовсім іншу кваліфікацію. Разом з цим треба сказати, що швидкоплинність цього процесу викликає багато питань. У мене є побоювання, я не бачив матеріалів кримінальної справи, не спілкувався з адвокатами, тому я не можу нічого сказати, але дивлячись збоку, так видається, що цей вирок і це судове рішення можуть бути оскарженими,
ну, не тільки в національних інстанціях, а згодом і в ЄСПЛ, якщо цей вирок стоїть в інших інстанціях. Тобто це, я так розумію, загрожує затягування оцих всіх справ і винесення вироків в подальшому. Адже так, цей пан Шишимарін, він не один в цьому ланцюжку. Звичайно, звичайно. Це тільки перша ластівка, так би мовити. А у нас будуть тисячі і тисячі справ таких. І наше національне законодавство, наша система правосуддя не готова до цих викликів, так би мовити. У нас не ухвалені відповідні закони досі. Ну, є різні питання щодо ратифікації Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Звісно, правозахисники наполягають на тому, що його треба ратифіковувати. Багато хто з влади і з військових проти цього. Тут є різні думки. Але національне законодавство, щоб хоча б ми за національним законодавством могли ефективно судити, переслідувати воєнних злочинців, треба було прийняти. Ще є інформація стосовно того, що у Російській Федерації зараз розглядається понад 2000 справ про дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Про це повідомив Радіо Свобода голова правозахисної групи «Агора» Павло Чиков. Він каже, що є дані про щонайменше там 4 кримінальні справи за статтею 280 Кримінального кодексу Російської Федерації, повторна дискредитація Збройних сил Росії особою, яка раніше була притягнута за аналогічні дії до відповідальності. В середньому суди розглядають по 40 справ кожного робочого дня. Штраф за цією статтею від 30 до 50 рублів. Як ви вважаєте, перспектива звернень до міжнародних правових інстанцій? Ви кажете, що стосовно Шишимаріна і інших російських окупантів, росіяни будуть звертатися до Європейського суду з прав людини. А як ці справи, коли Росія ігнорує абсолютно Європейський суд з прав людини? Росія ігнорує Європейський суд з прав людини, Росія взагалі ігнорує всі норми права, міжнародного права і так далі. Вони просто, зараз вони вилетіли з Ради Європи, і вони заявили, що вони не будуть виконувати рішення Європейського суду з прав людини. І на них, якби, неможливо подіяти, поки їх не перемоги. Тут це факт. І багатьох моїх колег, росіян, правозахисників, які пручаються режиму Путіна, виходять на демонстрації, заявляють про те, що відбувається в Україні, вголос. Їх затримують, проти них порушують кримінальні справи. Ви знаєте, що міжнародний меморіал заборонили. Спочатку визнали іноземним агентом, а потім взагалі заборонили. І вони зазнають переслідувань в Росії. Звичайно, всі ці справи мають перспективи в міжнародних судах, якщо рішення цих судів будуть виконуватися. А виконуватися вони будуть тільки коли ми переможемо Росію, переможемо Путіна, і тоді всі ці міжнародні суди від бла-бла-бла одразу стануть реальністю. Треба все ефективно розслідувати. Треба вичерпувати національні механізми, треба подавати скарги до цих судів, і вони знайдуть, так би мовити, своїх злочинців, всі відповідальність, вироки, все це буде, але після перемоги. На жаль, так створена система міжнародного правосуддя, що або сильні судять слабких, або судять переможених. Тобто, якщо нам треба бути сильними, пане Борисе. На жаль, так.
Дивіться, ось ще одна інформація дуже мене вразила. Людмила Денісова в телеграмі своєму повідомила, що українські військові після звільнення з російського полону розповідають про катування. Зокрема, окупанти кололи їм якийсь невідомий препарат. Вже пишуть, що з якоюсь літерою «М». Гвалтували жінок та тримали їх в нелюдських умовах. Що це може бути за препарати, які використовують російські окупанти? І чи є механізми, які допоможуть уникнути таких дій Російської Федерації по відношенню до військовополонених? Ну, вони порушують всі Женевські конвенції і, на жаль, виключно залучення представників міжнародних організацій, які відвідуватимуть полонених і будуть дивитися, наглядати за тим, щоб умови дотримувалися, можуть врятувати їх. Але ми ж знаємо, що проблеми з допуском міжнародних організацій дуже серйозні, і не завжди вони можуть взяти все це під контроль. І взагалі ці міжнародні організації не завжди є дієвими і не завжди виконують свої функції нормально. Тому, на превеликий жаль, ми бачимо, як системи, які створювалися в ХХ столітті і оновлювалися потроху, виявляються заскорузлими, не діють, і вже мусить бути якась побудована нова система після цієї війни. Зрозуміло. Я вам дуже дякую за коментар, що ви долучилися до нашого ефіру. Пане Борисе, Борис Захаров, правозахисник, був з нами на зв'язку. Саме час програми «Репортер». Після цього ми повертаємось до студії і продовжуємо. Час новин на прямому, ми починаємо. Україна точно виграє цю війну. Таке заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю для нідерландського каналу НОС. Водночас питання, якою ціною, розповів і про ситуацію, яка нині на Сході. На Сході України є ризики, виклики, є кроки щодо бажання оточити з боку російської армії нашу. Є велике збільшення військової техніки та людей з боку Російської Федерації. Є зосереджений контингент угруповання, артилерія, танки, броньова техніка. Політика, яку застосовує Росія всюди. Відключення від телебачення, відключення від тієї чи іншої мережі інтернет. Підключення тільки свого телебачення і починається інформаційна війна. Після цього людей, всю місцеву владу їх катують, щоб ви просто розуміли, вони всі в підвалах, вони загинули, або їх спеціально для людей показово катували. Тобто там середньовіччя. А у них по одній тій схемі, знаєте, як методичка нацистів. От приблизно так це все йде. Росіяни заблокували виїзд із окупованої Херсонщини. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Автівки, якими люди намагалися виїхати, фільтрують та повертають назад. Внаслідок контрнаступальних дій наших військ ворогу завдано суттєвих втрат. Йому доводиться і займати оборону на невигідних, необладнаних рубежах. Бойові дії тривають. Загарбники продовжують обстрілювати цивільну інфраструктуру в населених пунктах вздовж адмінвіжі Миколаївщини та Херсонщини. Знов атаковано Миколаїв реактивними системами залпового вогню. З віддачею ворог намагається болюче вжалити і знов влучає в житлові квартали. Попередньо є поранені серед цивільного населення. Інформація уточнюється. На окупованій Херсонщині шляхи виїзду на підконтрольній Україні території повністю заблокували. Автівки, якими люди намагаються виїхати з окупованих територій, ретельно фільтрують та повертають назад.
Роботу Слов'янської ТЕС зупинили. Про це повідомили в «Донбасенерго». Там пояснили, Миколаївська міська територіальна громада Донецької області, де розташована теплоелектростанція, постійно перебуває під ракетно-артилерійськими обстрілами з боку росіян. Тож, щоб зберегти життя та здоров'я персоналу станції, а також через необхідність евакуації працівників та членів їхніх родин, вирішили зупинити роботу ТЕС. Росія нарощує війська у Донецькій області. Українські військові поблизу міста Авдіївка тримають оборону. За даними командувача Сил оборони Сергія Наєва, ситуація на фронті складна, але контрольована. Як живуть і воюють українські захисники – дивіться далі. Тут наш перший пост. Далі вже наших немає. Кроме цього посту. Там позиція РПГ-шний наблюдательний пункт. Далі вже. Опа. Ну от. Бачить Джон, що я вже тут стою, як говорить. Ну ж де вони є? Вон? Спостерігаємо так. То, бо того, що вони можуть. Як тут постановка? Пока тихо, да? У пулеметчик Жорик. Пулеметчик работает из Жорика, да? Чи скелет? Обстановка у районах ведення бойових дій залишається складною. У Донецькій та особливо у Луганській областях ворог щодня та щоночі здійснює нарощування сил та засобів для виконання завдань щодо виходу у визначені райони з подальшим намаганням взяти в кільце наші війська. Петру Порошенку вдруге не дали поїхати в офіційне закордонне відрядження. Нагадаю, п'ятий президент України є у списках офіційної делегації Верховної Ради, що бере участь у парламентській асамблеї НАТО. Вона стартує вже завтра у Вільнюсі. У Європейській солідарності наголосили, прикордонники не мали жодних підстав не дозволити Порошенку перетнути кордон. Ми стали свідками ганебного порушення закону, коли лідера опозиційної політичної сили «Європейська солідарність» абсолютно незаконно не випустили за межі України. Їхав він на підставі офіційного розпорядження голови Верховної Ради Стефанчука для участі в парламентській асамблеї НАТО, для міжнародних зустрічей, для домовленостей про постачання зброї в Україні. Його очікували ці офіційні зустрічі. Прикордонники, нахабно порушивши закон, керуючись, можливо, телефонним порадом, просто його не випустили. Ми є свідками того, що коли наші воїни воюють з путінською Росією там, хтось хоче тут будувати путінську диктаторську Україну для того, щоб потім цю Україну здати. Ми цього не дозволимо. Найбільш прикро було те, що прикордонники навіть не намагалися вивчити ситуацію, а просто констатували факт, не можемо вас пустити, бо у вас немає підстав для виїзду за кордон. Виявляється, розпорядження голови Верховної Ради Руслана Стефанчука не є для прикордонників достатньою підставою. Руслан Стефанчук, який був готовий все в телефонному відеорежимі пояснити для прикордонників, прикордонникам були нецікаві. І коли ми задали питання,
питання, а на основі чого ви відмовляєте, вони наголосили на основі закону про введення воєнного стану і на основі того, що депутати голосували це в Верховній Раді. Найголовніше, що коли ми запиталися про норми, вони навіть не здатні були розрізнити, що таке норма, що таке закон і що таке підстава. Дуже прикро, що сьогодні три конкретних прикордонники, яким спустили явно вказівку з Офісу Президента, завадили не просто Петру Олексійовичу представляти Україну законним шляхом на парламентській асамблеї НАТО, але завадили новим домовленостям про постачання зброї. Завадили зміцненню держави. І прикордонники чітко сказали, що Руслан Стефанчук – це ніхто для них, і він не має права підписувати документи. Хочу лише додати, що жодних запобіжних заходів, які б обмежували право Петра Порошенка виїжджати за межі України, сьогодні не існує. Хочу додати, що народний депутат України має право безперешкодно, відповідно до Конституції і закону про статус народного депутата, перетинати державний кордон України. Народний депутат України не є військовозобов'язаним. Петро Порошенко рухався у службове відрядження на підставі розпорядження Голови Верховної Ради разом з членами іншими членами делегації. Всіх їх випустили, окрім Петра Порошенка, не назвавши жодних підстав. Автомобілі для армії передав п'ятий президент України Петро Порошенко. Нині вони найбільш потрібні. Це перша партія для десантників. Також Петро Порошенко вшанував пам'ять загиблих військових на Марсовому полі. Для бойової бригади Збройних сил України пікапи вкрай необхідні. І саме таких дуже не вистачає, щоб швидко провести допомогу чи скористатись під час передислокації. Нині Петро Порошенко передав перші 12 автомобілів львівським десантникам. Особливість цієї програми, що на кожну гривню, яку українські громадяни, діаспора дає на фонд справи громад, ми з Мариною, фонд Порошенка, додає ще одну гривню. Отже, кожна ваша гривня працює з подвійною ефективністю. І результатом цього є нова партія пікапів, закуплені і законтрактовані, і сплачені 24 пікапи. Наш фонд сплатив в повному обсязі. Справа громад знову вимушена була брати кредит, але я не маю жодного сумніву, що програма буде реалізована. І хочу подякувати кожного, хто перерахував свою гривню. Допомагати армії нині – це головний пріоритет фонду Порошенка. Адже потреби у армії не зменшуються, і більшість необхідного бійцям доставляють саме волонтери. Зараз це засоби зв'язку і ретранслятори. Зараз це, яких називають птічки, пташки, дуже сучасні, дуже захищені дрони, які різко підвищують ефективність роботи нашої арти. Зараз це і засоби супутникового зв'язку, зараз це вантажівки. І ми дуже чекаємо зараз, ми вже їх сплатили, дуже чекаємо зараз експортні ліцензії країн Європи, які дозволять нам забезпечити українські збройні сили. Марсове поле – місце для Львова особливе. Саме тут прощаються з героями, які віддали своє життя у боротьбі за Україну. Біля могил героїв зібрались родичі загиблих. П'ятий президент разом з однопартійцями з Європейської солідарності кілька хвилин спілкується з родичами та висловлюють слова підтримки рідним. Тільки сьогодні більшість українців усвідомлює вартість і значення цього бою. Я думаю, що більшість з нас має ходити на місця поховань наших героїв минувшини, наших сучасних героїв. З одного боку, щоб розуміти, скільки ми платимо за своє право жити у вільній, самодостатній українській державі, і що не можна так просто забувати про це все і займатися своїми буденними справами. Лідер опозиції Петро Порошенко наголошує, нині кожен українець має мобілізувати свої сили на підтримку Збройних сил України, адже кожна допомога буде наближати країну до перемоги над ворогом. Назар Мілінович, Мар'ян Павлик, телеканал «Прямий». Ручку Джо Байдена продали на аукціоні за 600 тисяч гривень. Про це повідомили в «Укроборонпромі». Аукціон проводили через систему «Прозоро». Ручку вже передали новому власнику Олександру. Покупку він не вважає досягненням і не хоче афішувати свою особу. Гроші підуть на закупівлю пікапів для новоствореного 47-го батальйону Збройних сил України. Це усі новини на цю мить. Залишайтеся з «Прямим». We'll be right back.
Ви дивитесь інформаційний марафон на прямому телеканалі. Будь ласка, долучайтеся на нашу до наших соціальних мереж, а також на нашу сторінку в Ютубі. Там повинно бути більше вже наших підписників. Наскільки мені відомо, 1 460 000 вже є. Останні новини. Внаслідок обстрілу росіянами житлових кварталів Миколаєва сьогодні загинула одна людина. Про це повідомляють в Миколаївській обласній державній адміністрації. Зазначається, що найменше два боєприпаси розірвалися в дворах багатоповерхівок. Внаслідок обстрілу пошкоджено декілька багатоквартирних будинків. Відомо, що найменше про 6 поранених цивільних. Сьогодні російсько-окупаційні війська обстріляли житлові квартали Миколаєва. Ну і взагалі про стан речей, які відбуваються в Російській Федерації. Видання ТАСС російське повідомляє, що в Росії тепер прийматимуть в армію на контракт до 65 років. Тобто вже на дідусів перейшли. Відповідний закон підписав президент країни-агресора Путін. Він підписав закон про скасування вікової межі для укладання першого контракту зі Збройними силами Російської Федерації. Згідно з інформацією на сайті Держдуми, тепер піти служити в армію за контрактом зможуть люди до закінчення працездатного віку. При цьому заступник голови Міноборони Російської Федерації уточнював, що укласти перший контракт про військову службу в Росії можна буде до віку в 50 років. Раніше в російському законодавстві було передбачено, що перший контракт про проходження військової служби має право укладатися віком від 18 до 40 років. Серед тих, хто одним з перших надає невідкладну медичну допомогу і проводить екстрену евакуацію поранених, це госпітальєри. Добровольчий батальйон парамедиків працює на передовій від початку війни з 2014 року, бо для України життя і здоров'я її захисників – найвища цінність. Існує колосальна різниця між арміями України та Росії у ставленні до власних солдатів. Для росіян їхні солдати – це розхідний матеріал. Для українців життя і здоров'я власних захисників – найвища цінність. Одним із тих, хто надає невідкладну медичну допомогу безпосередньо на передовій та проводять екстрену евакуацію поранених з поля боя, є госпітальєри. Добровольчий батальйон парамедиків, що працює на передовій ще з 2014 року. Ми з бійцями перебуваємо на бойових позиціях, працюємо в 3 основних напрямках. Перше – це кейс евакуації безпосередньо з поля бою. Друге – це евакуація медична в медичній машині, де працюють професійні медики. І третє – це стабілізаційні пункти, на яких у нас працюють хірурги і так само професійні медики, які можуть стабілізувати бійців з критичними пораненнями. В періоди короткочасного затишшя між активними боями госпітальєри організовують для бійців тренування. Розказують та показують, як надавати першу медичну допомогу собі та товаришам, правильно користуватись турнікетом та медичними засобами з індивідуальних аптечок. Ми насправді дуже раді, що це стається, що бійці такі мотивовані і зосереджені для того, щоб працювати якісно, і завжди готові, як госпітальєри, надати всю інформацію для того, щоб їх підівчити, щоб вони могли свої навички відточувати і якісно працювати. Дбають госпітальєри і про те, аби індивідуальні аптечки кожного бійця були повністю та якісно укомплектовані. Частково аптечки, які зараз є у ваших бійців, вони комплектовані якісно. Але є певна частина, яку потрібно докомплектовувати. Ми взяли на себе, тому що ми розуміємо, наша група бойова, що ми працюємо з цими хлопцями, і ми хочемо, щоб в них аптечках були протокольні натівські, за натівськими стандартами, інструменти для надання допомоги. Тому ми їх особисто докомплектували для того, щоб в них були повні аптечки. На рахунку госпітальєрів сотні врятованих життів не тільки українських воїнів, а й цивільних, що отримали поранення під час бойових дій. Їхнє гасло – заради кожного життя. І госпітальєри вже неодноразово довели – це не просто слова. Олександр Соловій, Єгор Трошкін, Єгор Далієвський, Василь Соловій, Військове телебачення. Зараз на зв'язку Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб 2016-2019 років. Пане Георгію, вітаю. Добрий день, слава Україні. Героям слава, день добрий. Володимир Путін буквально ось на цьому тижні провів декілька телефонних перемовин з
зокрема з Шольцем, з Макроном, а також з канцлером Австрії Карлом Негамером. Зокрема, той останній, Карл Негамер, повідомив після телефонної розмови, про що вони говорили. Він каже, що Путін готовий повернутися до обміну полоненими. А також мова йшла про те, що Путін готовий пустити зерно через акваторію, але в обмін на зняття санкцій. Чи варто на таке йти, як ви вважаєте? І чому Путін зараз знову готовий до обміну полоненими? До цього, скажімо так, ніякої комунікації в цьому плані не було. Ну, я вітаю, звісно, річ. Поки що на словах готовність Путіна сприяти з його боку обміну полоненими. Але разом з тим треба відверто казати, що таких обмінів вже відбулось декілька. Я не буду зараз судити щодо ефективності цієї процедури, бо зараз дійсно не на часі це робити. Але те, що це необхідно робити, у мене сумніву жодного немає. Що стосується зерна, я категорично проти того, аби заради вивозу зерна знімали санкції з Російської Федерації. І мені приємно, що в підсумку практично всі лідери Європи, європейських країн, підтримують саме таку тезу. Лише поодинокі випадки є того, коли лідери європейських держав так дуже обережно висловлюють тезу про те, що, мовляв, а може варто розглянути для того, щоб зняттям санкцій сприяти деескалації і таке інше. Роблять це, от підкреслюю, поодинокі лідери і дуже-дуже обережно. Пане Георгію, також стало відомо, що Володимир Зеленський ось нещодавно дав інтерв'ю нідерландському виданню «Нос» і заявив про те, що він, ну, не те, щоб не хоче говорити з російським диктатором Путіним, а просто він каже, що там більше нема з ким говорити, і Путін все одно сяде за цей стіл перемовин, коли Україна відкине Росію на позиції до 23 лютого. Більше того, в цьому інтерв'ю також мене ще трохи вразила фраза стосовно того, що Україні пропонували евакуювати людей і рити окопи ще за рік до вторгнення, але цього не було зроблено, тому щоб не сіяти паніку. Наскільки виправдані ці слова, як ви вважаєте? Ну, в ефірі ж не можна висловлюватись нецензурно. Тому можу лише тільки... Давайте цензурно. Давайте цензурно. Спробуємо цензурно. З моєї точки зору, те, що відбувається в нашій країні зараз, я маю на увазі окупація півдня нашої держави, стрімке просування ворога на сході нашої держави, бомбардування Києва, Чернігова, Харкова. Це все виключно в межах відповідальності президента Володимира Зеленського та таких його найближчих колег, як Арахамія, Єрмак, Данілов, міністр оборони Резніков. Це ті люди мали відповідати за безпеку нашої держави. І саме ці люди ще за два дні до початку повномасштабної агресії з екранів телевізорів з трибуни Верховної Ради стверджували, що всі повідомлення американських та британських розвідок – це все фейк. Не треба нагнітати, не лякайте нашу економіку. Українська армія всім абсолютно забезпечена, не потребує додаткового фінансування. В армії стільки автомобілів, що питання забезпечення армії автомобілями можна забути назавжди. Це цитата Арахамії. Тому саме на цих людях лежить відповідальність всього того, що відбувається зараз на теренах нашої України. Пане Георгію, я хотів би повернутися і до теми цього тижня, адже за даними видання Bloomberg і вже різних світових ЗМІ,
Брюссель знову відклав ось ті самі кульмінаційні санкції, 6-го пакету санкцій проти Росії, в якому обов'язковим пунктом має бути нафтове ембарго проти Російської Федерації. Як пояснюють і аналітики, і високопосадовці в Європейському Союзі, Угорщина продовжує виступати проти цього нафтового ембарго. От де ті вирішальні кроки Євросоюзу, як ви вважаєте? І чому Європа не наважиться на вирішальний крок? І що в цьому випадку пропонує чи має пропонувати Україна? Тут варто поставити для себе відповідь на запитання, надати, а що таке вирішальний крок Європи? От з моєї особистої точки зору, підкреслюю, це моя особиста точка зору. Вирішальним кроком для Європи і для НАТО було позбавити Угорщину членства в цих двох організаціях, в Європейському Союзі і в НАТО. Оце був би, з моєї точки зору, вирішальний крок. Між іншим, така дискусія вже розпочата. Що стосується безпосереднього ухвалення 6-го пакету, проти якого виступає Орбан, то, наскільки мені відомо, мова йде про компенсацію Будапешту у вигляді 800 мільйонів євро за начебто економічні втрати Угорщини завдяки припиненню закупівлі російських енергоносіїв. І я думаю, якщо відверто, що протягом одного тижня це питання буде улагоджено. Але яким чином? Скоріше за все, з моєї точки зору, знов-таки підкреслюю, очільники Європейської організації Європейського Союзу знайдуть механізм і запропонують Угорщині оцю саму грошову компенсацію. І ви вважаєте, що на цьому Угорщина зупиниться? Тому що є ж все-таки тенденції і заяви, що Угорщина взагалі не піде ні на які поступки в цьому питанні. Звісна річ, ні зупиниться. Це далеко не перший і далеко не останній демарш Будапешту. Тому я й кажу, що єдиним з моєї точки зору дієвим кроком по відношенню до цієї країни було б виключення Угорщини і з Європейського Союзу, і з НАТО. На цьому тижні також очікувалося, що будуть якісь рухи стосовно розширення Північно-Атлантичного альянсу і долучення до цієї організації Швеції і Фінляндії. Але відбувалася зустріч між представниками Фінляндії і Швеції, представниками Туреччини і Північно-Атлантичного альянсу. Але Швеція і Фінляндія не домовилися з Туреччиною щодо НАТО. Обговорення тривало на окремих засіданнях між турецькими чиновниками, їхніми колегами з двох скандинавських цих країн. За даними видання Reuters, переговори не дали очевидного прогресу і закінчились без будь-яких термінів їх продовження. І, як пишуть аналітики, це підтверджує ймовірність того, що Туреччина і виступатиме в подальшому проти пропозиції Швеції і Фінляндії в Мадриді, пропозиції вступити в Північно-Атлантичний альянс. Бачимо останню інформацію стосовно того, як на це реагують у Кремлі, наприклад. Північний флот Російської Федерації вже сьогодні провів випробування гіперзвукової ракети «Циркон» поблизу Швеції і Фінляндії. Вони пустили його в Баренцевому морі по морській мішені в Білому морі. Тобто, знову ж таки, Російська Федерація продовжує бряцати своєю зброєю. От як ви вважаєте, чи підуть на угоду все-таки країни Європейського Союзу з Туреччиною стосовно Північно-Атлантичного альянсу? І чи не є оце бряцання зброєю якраз і підштовхуванням цих країн до вступу в Північно-Атлантичний альянс? Абсолютно погоджуюсь з такою тезою. Якщо кремлівські очільники розраховували от такими своїми діями налякати керівництво двох скандинавських країн, щоб ці люди, які керують цими державами,
відмовились від ідеї вступу до НАТО, або принаймні там взяли б якусь паузу, то ефект буде 100% дзеркальним абсолютно. Чому ще досі оці кремлівські очільники не розуміють таких елементарних речей, що лякалки у певної категорії людей викликають абсолютно зворотню реакцію? Вони цього чомусь ще досі не усвідомили. Що стосується потенційного вступу Швеції та Фінляндії до НАТО і позиції Туреччини. Конфлікт інтересів полягає в системному плані ставлення скандинавських країн до робітничої партії Курдистану, яку Туреччина вважає терористичною організацією. І далеко вже не перший рік це відбувається, цей конфлікт. А скандинавські країни не вважають робітничу партію Курдистану терористичною організацією, і там вона в цих країнах вона представлена абсолютно легально. Чи знайдеться компроміс? Я думаю, що компроміс буде знайдено, і протягом, може, там, ну, якщо не наступного тижня, то протягом 2-3 тижнів. Скоріше за все, Туреччина отримує якісь матеріальні компенсаторні механізми за те, аби вона змінила свою радикальну позицію. Це можуть бути якісь, можливо, контракти на будівництво, які будуть виконувати турецькі компанії. Це можуть бути якісь преференції в економічній площині щодо створення якихось спільних фінансово-економічних проєктів з залученням Туреччини. В кінці кінців може бути послаблення позиції Європейського Союзу щодо майбутнього або можливого членства Туреччини в Європейському Союзі. Адже заявка Туреччини вже давно б'є всі рекорди по вступу до ЄС, і там вже кілька десятків років це питання відтерміновується і відтерміновується. Тобто, я думаю, що будуть знайдені якісь привабливі для Туреччини компенсатори, які дозволять Туреччині фактично змінити власну таку радикальну позицію по відношенню до Скандинавії. Пане Георгію, я вам дуже дякую за коментар, що ви долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю. Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій, внутрішньопереміщених осіб, 16-19 років був з нами на зв'язку. Ми ж продовжуємо наш інформаційний марафон. Я хочу додати, що знову ж таки хочу нагадати, що Петру Порошенку вдруге не дали поїхати в офіційне закордонне відрядження. Нагадаю, п'ятий президент України є в списках офіційної делегації Верховної Ради, яка бере участь в парламентській асамблеї НАТО. Вона стартує вже завтра у Вільнюсі. В Європейській солідарності наголосили, прикордонники не мали жодних підстав не дозволити Порошенку перетнути кордон. Ми стали свідками ганебного порушення закону, коли лідера опозиційної політичної сили «Європейська солідарність» абсолютно незаконно не випустили за межі України. Їхав він на підставі офіційного розпорядження голови Верховної Ради Стефанчука для участі в парламентській асамблеї НАТО, для міжнародних зустрічей, для домовленостей про постачання зброї в Україні. Його очікували ці офіційні зустрічі. Прикордонники, нахабно порушивши закон, керуючись, можливо, телефонним порадом, просто його не випустили. Ми є свідками того, що коли наші воїни воюють з путінською Росією там, хтось хоче тут будувати путінську диктаторську Україну для того, щоб потім цю Україну здати. Ми цього не дозволимо. Найбільш прикро було те, що прикордонники навіть не намагалися вивчити ситуацію, а просто констатували факт, не можемо вас пустити, бо у вас немає підстав для виїзду за кордон. Виявляється, розпорядження голови Верховної Ради Руслана Стефанчука не є для прикордонників достатньою підставою. Руслан Стефанчук, який був готовий все в телефонному відеорежимі пояснити для прикордонників, прикордонникам були нецікаві. І коли ми задали питання,
питання, а на основі чого ви відмовляєте, вони наголосили на основі закону про введення воєнного стану і на основі того, що депутати голосували це в Верховній Раді. Найголовніше, що коли ми запиталися про норми, вони навіть не здатні були розрізнити, що таке норма, що таке закон і що таке підстава. Дуже прикро, що сьогодні три конкретних прикордонники, яким спустили явно вказівку з Офісу Президента, завадили не просто Петру Олексійовичу представляти Україну законним шляхом на парламентській асамблеї НАТО, але завадили новим домовленостям про постачання зброї. Завадили зміцненню держави. І прикордонники чітко сказали, що Руслан Стефанчук – це ніхто для них, і він не має права підписувати документи. Хочу лише додати, що жодних запобіжних заходів, які б обмежували право Петра Порошенка виїжджати за межі України, сьогодні не існує. Хочу додати, що народний депутат України має право безперешкодно, відповідно до Конституції і закону про статус народного депутата, перетинати державний кордон України. Народний депутат України не є військовозобов'язаним. Петро Порошенко рухався у службове відрядження на підставі розпорядження голови Верховної Ради. Разом з членами іншими членами делегації всіх їх випустили, окрім Петра Порошенка, не назвавши жодних підстав. Зараз з нами на зв'язку Богдан Бондаренко, політичний експерт. Пане Богдане, я вас вітаю. Добрий день. Я би хотів, щоб ви прокоментували ось цю заборону народному депутату, лідеру Європейської солідарності, п'ятому президенту Петру Порошенку виїжджати у відрядження за кордон, зокрема у Вільнюс на саміт НАТО. Скажіть, будь ласка, як це розцінювати? Навіщо це робити? Давайте так. Мене з політичної точки зору зараз це мало цікаво. Це має значення, в першу чергу, з точки зору того, що навіть не Петро Порошенко, а будь-хто інший. На підставі чого було заборонено виїзд і перетин кордону. Тобто це ж перша ключова проблема, яка насправді постає перед нами. Наскільки я розумію зараз з офіційних повідомлень, дійсно немає продовження запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання, яке мало б або в якомусь іншому вигляді могло б зупинити просування там і сказати, що ні, не можна виїжджати за межі кордону. Або другий варіант пов'язаний з тим, що якісь інші є підстави, які могли б сказати прикордонники і офіційно заявити, чому не випустили. Якщо поки що держава не прокомунікувала це, виглядає так, що це було зроблено абсолютно безпідставно. А з політичної точки зору, чому там Порошенко, немає значення там Тимошенко, Бойко, там, будь-хто інший, мене зараз абсолютно немає значення прізвища очільника цієї політичної сили, було випустили, це вже другорядне. Перше, з юридичної точки зору, чому не випустили? І поки що ніяким чином не пояснили. А те, що він, власне, те, що мета візиту і інші члени делегації, це вже питання того, що вони далі, власне, будуть робити, це вже абсолютно, знаєте, питання можливого, ймовірного. Зараз воно, насправді, не сильно актуальне. На цьому тижні Служба безпеки України розповсюдила відео, в якому є запис свідчень Медведчука проти п'ятого президента Петра Порошенка. От з юридичної точки зору, як це можна розцінювати? Чи варто було це показувати, зокрема, Службі безпеки України, і чому цим займалася саме Служба безпеки України? З точки зору підслідності, перше скажу, що тут я чув коментарі адвокатів Порошенка, що це має займатися виключно ДБР і тому подібне. А в мене такої впевненості немає. Безумовно, Державне бюро розслідування займається народними депутатами, але Служба безпеки може займатися питаннями, пов'язаними з державною зрадою. Тобто тут однозначно говорити про те, що підслідність порушена і все, жах, не можна. Але з точки зору того, що було озвучено, насправді, наскільки я пам'ятаю текст підозри і тому подібних матеріалів, які потрапляли в вільний доступ, нічого нового в словах Медведчука не прозвучало. Можливо, саме з юридичної точки зору вони хочуть підкріпити саме суб'єктивну сторону злочину, тому що в предметі доказування так чи інакше треба доводити предмет, предмет в цьому випадку не стільки є критичним, але об'єкт, суб'єкт, об'єктивна сторона і суб'єктивна сторона. Суб'єктивна сторона – умисел, мотив і тому подібні речі. Тому от всі заяви Медведчука, які прозвучали в тому відео, вони мали на меті сказати, що ось дивіться, власне, це конкретно там Порошенко робив, і те робив, а я тут лише там допомагав, був непричетним і тому подібне. Можливо, вони, якщо з юридичної точки зору ви мене питаєте, намагаються вивести в цю історію.
Але моє особисте враження, це виглядало просто як добре змонтований, якісний, красивий ролик, який висвітився якраз і потрапив в медійну площину і навряд чи матиме якісь саме в першу чергу юридичні наслідки. Тобто ключове це мало мати медійний ефект. Медведчук, він по суті зараз вже абсолютно розбитий, жодних наслідків його там політичної сили і тому подібного вже в Україні не існує. І майбутнього не існує, чесно кажучи, його і не існувало, але це вже абсолютно інша історія. А використати ось такий медійний привід, вони вирішили саме з цієї точки зору, і це, до речі, буде відверті не лише СБУ. СБУ поширила, а ретранслювала далі дуже багато інших каналів інформації, які на сьогоднішній день в Україні є. На цьому тижні заступник голови Офісу президента Андрій Смірнов в інтерв'ю Радіо Свобода заявив, що постала необхідність існування, щоб взагалі існування Конституційного суду потрібно переосмислити. Він, звичайно, дорікнув з попередній владі стосовно конституційної реформи, яка створила Конституційний суд як орган, який вважає, він є недоторканним в порівнянні з будь-яким іншим державним органом. І тому він вважає цю реформу ганебним явищем, яке треба згортати і робити нову реформу, в якій переосмислити необхідність існування Конституційного суду. Як може бути переосмислена ця необхідність існування і взагалі існування Конституційного суду? І чи не є це фактично попрання тих демократичних основ, на які погоджувалась Україна свого часу? Знаєте, якби ми дискутували з цього приводу там відносно професійно, то я б міг би підтримати цю дискусію. З цього приводу у мене дисертація написана, тобто і можна було про це говорити. Але оскільки зараз мова йде не те, що це якісь там юридичні аспекти, правові тощо, а мова йде все-таки виключно про політичну боротьбу, то вони ідея того, щоб послабити максимально Конституційний суд, вона існує досить давно. Якби ми говорили виключно там про варіант того, що а давайте ми розглянемо те, що змінимо певні надгарантії виключно окремі, але при цьому будемо поважати рішення Конституційного суду і будемо їх додержуватися, я б, можливо, погодився. Але останні роки, з точки зору ставлення до Конституційного суду з боку суспільства, з боку держави, реально викликає певний страх того, що буде ідея виключно знищення суду. І в цьому суд насправді сам собі допомагає. Тобто не можна сказати, що всі навколо погані, а один суд хороший. Ні, суд сам підкидає достатньо багато дров і вугілля в це багаття і робить те, що, власне, щоб з ним це трапилось. Але питання існування Конституційного суду, насправді, це дуже важлива історія з точки зору захисту Конституції, з точки зору захисту конституційної демократії. Я згадаю приклад. 17-18 рік. Насправді теж, там були певні проблеми з коаліцією, з можливістю ухвалення рішень, але опозиція часто використовувала звернення до Конституційного суду, як все-таки засіб політичної боротьби, це було нормально. Я можу згадати, скільки звернень до Конституційного суду написали, власне, депутати, які, в основному, підписувалися тоді першим номером Бойко йшов. Я з багатьма, наприклад, зверненнями, по суті, міг би і не погодитися, але у мене з точки зору правової були дискусії. Але, в принципі, народні депутати в кількості від 45 чоловік мають можливість і мають мати можливість оскаржувати рішення нормально, які були ухвалені більшістю, тим паче монобільшістю. В сьогоднішніх умовах це, приклад, є абсолютно неймовірно актуальним. Тому ідеї про те, що давайте послабимо Конституційний суд, я погоджуюсь. Є речі, які треба змінити в його статусі. Але мене лякає те, що на хвилі того, що ми обговорюємо, давайте його послабимо, ми можемо знищити. І це не може бути сприйнято нормально, на жаль, абсолютно ніяк. Тобто занадто багато вже було у нас подій в 2021 і в 2020 році, коли на не зовсім правильні рішення, скажімо так, Конституційного суду реагували ще гіршими рішеннями політичної влади. Іншими словами, вони намагаються дуже часто головну біль лікувати гільйотиною. І це не те, що можна підтримати. Зрозуміло. Дуже вам дякую за коментар, що долучилися до нашого ефіру. Богдан Бондаренко, політичний експерт, був з нами на зв'язку. З останніх новин Центр протидії корупції спростовує інформацію про те, що в Україні зростає ціна газу.
Зазначається, що 10 травня Кабмін схвалив законопроект, який запроваджує мораторій на підвищення цін на природний газ та тарифів на теплову енергію і супутні послуги. Як повідомляє Центр протидії корупції, дезінформації, вибачте, Центр протидії дезінформації, ми зараз про інформацію говоримо з вами, «Нафтогаз» наголосив, що на платіжках українців це ніяк не позначиться. Компанія утримує ціну на газ в межах річного тарифного плану, фіксований. Відповідне рішення було прийнято у зв'язку з запровадженням воєнного стану. Українські військові ведуть запеклі бої, крок за кроком витискаючи ворога з української землі. Незламний бойовий дух та професійна підготовка – ось що відрізняє нас від противника та дає нам впевненість в неодмінній перемозі над віковічним московським ворогом. Як воює Азов? Давайте подивимось відео. Продовжуємо наш інформаційний марафон. Зараз з нами на зв'язку Михайло Цимбалюк, народний депутат від фракції «Батьківщина». Пане Михайло, вітаю. Добрий день, слава Україні. Героям слава. В перший місяць літа, звичайно, всі українці в кінці кожного місяця, на початку наступного місяця, значна частина українців стурбована тим, як будуть нараховуватися ті чи інші соціальні виплати. У владній команді, зокрема, міністерка соцполітики Марина Лазебна заявляє про те, що в Україні зараз профінансовано 100% субсидій. Алгоритм нарахування не зміниться в перший місяць літа. Але, тим не менш, є ось ваша заява стосовно того, що виплати внутрішньопереміщеним особам, які повернулись додому, призупиняють. В зв'язку з чим призупиняють? Скажіть, будь ласка. Ну, насправді, це обов'язок держави щодо соціальних виплат, це і пенсії, це і допомоги, і в тому числі ті, які були ухвалені парламентом під час уже воєнного стану. Коли мова йде про внутрішньо переміщених осіб, то саме Верховна Рада ухвалила виплати в місяць 2000 гривень для дорослих осіб і 3000 гривень для осіб до 18 років і для тих осіб з ознаками інвалідності. Зараз до нас поступають тривожні сигнали, особливо з Київської області, з Харківської області, самого міста Харкова, де люди повернулися до своїх домівок, і вони вже не отримують ці кошти, як внутрішньо переміщені. І підрозділи соціального захисту на місцях кажуть, що вони втратили таке право, хоча певна частина взагалі громадян не має де проживати, тому що їхнє помешкання зруйноване. Через те ми звернулися до уряду, який би дав чітке роз'яснення, і Міністерство соціальної політики вже працює, бо це насправді є проблема. Громадяни повертаються до своїх домівок, не мають де проживати, і ті жалюгідні 2-3 тисячі
це для них є хоча б тим єдиним джерелом існування, а не нормальне життя. Через те це неприпустимо, і ми вважаємо, що має бути чітке роз'яснення, що все-таки вони не втрачають статус внутрішньо переміщених до тих пір, поки не завершиться воєнний стан, незалежно, чи звільнена територія, чи ні. Через те такі проблеми виникають. Дуже важливо, щоб уряд не забував, і ми про це наголошуємо, як опозиційна сила, хоча, до речі, ми спільно з іншими колегами з опозиції, демократичної, я маю на увазі, ухвалили рішення, що під час воєнного стану ми не ділимося на провладні опозиційні сили, ми працюємо на загальний результат. Важливо, щоб це і не забувала влада. Через те ми вважаємо, що зараз має запуститись економіка, щоб реально поповнювався бюджет. Бо є тривожні сигнали, що будуть проблеми і затримки з виплатою вже навіть зарплат бюджетникам. І такі сигнали є, що вже на декілька днів і тижнів затримуються ці виплати. Через те важливо, щоб в бюджет поступали кошти, але кошти не шляхом підвищення податків на тих, хто працює, а навпаки, на зменшення податкового тиску, але створення нових робочих місць. З цим поки що в уряду є проблеми. І треба шукати все-таки нові шляхи, щоб бюджет наповнювався. Ми на це саме звертаємо увагу. А соціальні виплати – це свята річ, яка затверджена в Конституції. Будемо вимагати від уряду вчасної виплати всім тим громадянам, які мають на це законне право. Дивіться, оцих категорій, які підпадають під ось різного роду соціальні виплати, дуже багато. Буквально за травень там майже мільйон людей мали отримати виплату щоразової грошової допомоги. Це на 7 травня, до 7 травня. Далі є категорія соціально незахищених. Це багатодітні сім'ї, це сім'ї, де виховуються діти з інвалідністю, люди похилого віку з низькими доходами. От як з ними бути? Наскільки вистачить бюджету? І чи які міжнародні організації долучаються до цих виплат? І чи можна це робити? Ну, так звані травневі виплати, про які ви говорили, до 7 травня. Уряд підготував законопроект стосовно того, щоб ці виплати перенести на другу половину цього року, можливо, до Дня Незалежності, зважаючи, що до 9 травня їх не слід виплачувати. Для громадян важливо, щоб ці кошти все-таки були виплачені і сплачені громадянам, які мають на це право, і уряд взяв на себе такі зобов'язання. Очікуємо, що буде чітке роз'яснення, все-таки, і щоб громадянам можна було сказати, якого місяця вони все-таки ці кошти отримують. Стосовно інших платежів, то тут ще раз підкреслюю, дуже важливо, щоб кошти в бюджет поступали і працювала економіка. Міжнародні інституції допомагають. Насамперед, це Організація Об'єднаних Націй. Також, що стосується внутрішньо переміщених осіб, є виплати в сумі 2400 гривень. Вони організовано вже сплатили громадянам, але мова йде про те, що це не постійні виплати, вони одноразово були сплачені. І зараз держава Україна, в тому числі і парламент, веде перемовини з іншими міжнародними інституціями, Європейським Союзом, в тому числі, для того, щоб нашим громадянам, різним категоріям можна було доплачувати. Зараз дуже важливо, щоб і ми працюємо над змінами до Трудового кодексу. Бо до нас звертаються ті громадяни, які поїхали під час початку війни чи широкомасштабної операції в лютому місяці за кордон, і таким чином вони не можуть працювати, не всі, верніше, можуть працювати дистанційно.
що бути їм, особливо тим, які на державній службі або працюють на державних підприємствах чи в державних установах. Ми хочемо внести зміни таким чином, щоб захистити ці категорії громадян до тих пір, поки держава не може їм гарантувати, як кажуть, захист на території держави. Мова йде особливо про жінок, які поїхали з неповнолітніми дітьми. Ми розуміємо, що і законодавство, і робота уряду в цей непростий період, вона, як кажуть, вимагає нового підходу, бо держава наша вперше зіткнулася з такими викликами. Але влада має працювати більш злагоджено, більш ефективно, миттєво реагувати на ті виклики, в тому числі і на пропозиції народних депутатів, щоб менше зрозуміло допускати. Зрозуміло. Пане Михайле, дякую. Народний депутат від фракції «Батьківщина» був з нами на зв'язку, Михайло Цимбалюк. Дуже дякую за коментар. З останньої інформації, запеклі бої за Лиман Донецької області продовжуються, тому говорити про захоплення міста російськими окупантами поки що передчасно. Про це заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр під час телемарафону. Крім того, вона утрималась від оцінки важливості захоплення міста для російських сил. Може бути певна вигідна географічна позиція або вигідний залізничний вузол у випадку Лимана. Потрібно ще розуміти, що мають бути шляхи доставки провіанту, паливно-мастильних матеріалів, налагоджена логістика, відповідний морально-психологічний стан російського війська, каже Ганна Маляр. Зараз ми маємо долучити Мирослава Гая, офіцера Збройних сил України, до нашого ефіру. У нас залишається ще 5 хвилин. Можемо якраз поспілкуватися про ситуацію на фронті. Чи є Мирослав з нами на зв'язку? Я так розумію, що поки немає. Остання інформація стосовно перемовин Путіна і Макрона, президента Франції і канцлера Німеччини Олафа Шольца. Є деякі деталі стосовно ось цієї телефонної розмови. Президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Олаф Шольц під час розмови з президентом Росії Путіним вимагали звільнити 2,5 тисячі полонених захисників Азовсталі. Про це повідомляється на сайті Єлисейського палацу. У повідомленні йдеться, що Макрон і Шольц заявили, що будь-яке рішення війни має бути погоджене Москвою і Києвом з повагою до суверенітету і територіальної цілісності України. І закликали припинити вогонь, якомога швидше почати прямий діалог з українським президентом Володимиром Зеленським. Мирослав Гай з нами на зв'язку. Пане Мирославе, вітаю. Добрий день. Слава Україні. Путін поговорив з Шольцем і з Макроном. Поставив певні умови і, більше того, звинуватив Київ в тому, що Київ не долучається до перемовин, як хоче того Москва. А також запропонував звільнити акваторію для того, щоб українські судна змогли перевозити українське зерно до пунктів призначення. Наскільки варто взагалі сподіватися на ці заяви Путіна? Наскільки варто довіряти ось цим заявам і цим розмовам, які Путін веде з Макроном і Шольцем? Дивіться, у нас в Україні десятки тисяч вбитих і зґвалтованих наших співгромадян. За особистим наказом Путіна російські збройні сили розпочали геноцид українського народу в тих містах, які вони спромоглися захопити. Вони побудували фільтраційні табори, через яких пропускають людей. Вони розбомбили цивільну інфраструктуру і українські підприємства для того, щоб знищити наші економічні можливості. Вони покрали наших дітей, повивозили їх в Росію. І так далі. Тобто це геноцид. Вважати, що людожер, вбивця, маньяк вирішив зробити щось хороше, да? Раптом змінився і усвідомив свою провину, це така наївність, яка може дуже погано закінчитися.
От я думаю, що Путіну через санкції, через велетенські втрати російської армії не переливки зараз. 30 тисяч загиблих російських солдат тільки по офіційним даним, тисячі спалених танків, сотні літаків. Це все, розумієте, це поразка фактична, бо вони ж розраховували на триденну перемогу, а це фактично поразка, вони понесли втрати більше, ніж Радянський Союз в Афганістані. Зараз на них тиснуть. Він розуміє, що економічно Росія в стратегічній перспективі, вона просто не буде існувати. Їм заборонили зараз долари закуповувати через Банки Сполучених Штатів Америки. Їм закривають рахунки. Зараз все ближче шостий пакет санкцій Європи і, можливе, нафтове та газове ембарго. Тобто Росії кінець після цього. Як в Радянському Союзі, будуть проблеми. І будуть політичні проблеми. Тому за і плюс російські можливості військові, хоча й великі, але обмежені, їм потрібна термінова оперативна пауза. Їм потрібна пауза для того, щоб закріпитися, переформувати свої збройні сили, нову зброю, нове ракетне озброєння виготовити, тому що вони витратили дуже багато. Для того, щоб далі вести активну війну дистанційно. Тобто їм потрібна оперативна пауза. Оперативна пауза на війні досягається завжди перемовинами. Таке було в Чечні, коли російська армія в першій чеченській кампанії понесла шалені втрати і програла ту війну. Вони взяли оперативну паузу, після цього мали другу кампанію нищівну, яка теж з геноцидом чеченського народу, з знищенням інфраструктури. А коли країна, на яку Путін вирішив окупувати, була фактично знищена, я маю на увазі інфраструктура, сотні тисяч чеченських громадян, то вони перейшли вже до політичних вимог. Вони знайшли родину, яка погодилася на взяти гроші Путіна, такого собі Януковича чеченського розліва, да, Кадирова. От. Потім вбили Кадирова і привели його сина до влади. І фактично, програвши дві кампанії, вони спромоглися отримати політичну перемогу і досягли політичних результатів. Так, хай і жертвує тисячі життів російських солдат і сотень тисячів життів мирних громадян. До речі, не тільки чеченців, а й росіян етнічних. От. Тому історія, знаєте, повторюється так само, повторюється і тактика Росії війни, ведення війни не змінилася, але помінялася ситуація інформаційна і помінялася ситуація геополітична. Завдяки інтернету, завдяки тому, що фактично звірства, гвалтування, грабіж російськими солдатами українських громадян показували фактично в прямому ефірі десятки тисяч смартфонів, і всі бачили кадри з Бучі, з Ірпіня, з Маріуполя, завдяки тому, що безпілотна авіація з'явилася, яка спромоглася, цивільна має це на увазі. Зрозуміло, зрозуміло. Світ дізнався про злочини Росії. Повірте мені, західні уряди прекрасно знали про звірства росіян в Чечні. І всі закривали очі, бо всі хотіли торгувати, всіх влаштовувало. Так, так. Це не наша проблема. Але зараз питання в тому, що про злочини дізналося громадянське суспільство світове, просто люди звичайні, мільярди людей. І вони почали тиснути на міжнародні уряди, і в результаті маємо от санкції, маємо нищівні. І Путін розуміє, що він в цій ситуації програє. Тому він з нас намагається спонукати на оперативну паузу через переговори. Я вам дуже дякую за коментар, що долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю. Мирослав Гай, офіцер Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Саме час програми «Репортер».
Час новин на прямому. Ми починаємо. Україна точно виграє цю війну. Таке заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю для нідерландського каналу НОС. Водночас питання, якою ціною, розповів і про ситуацію, яка нині на сході. На сході України є ризики, виклики, є кроки щодо бажання оточити з боку російської армії нашу. Є велике збільшення військової техніки та людей з боку Російської Федерації. Є зосереджений контингент угруповання, артилерія, танки, броньова техніка. Політика, яку застосовує Росія всюди. Відключення від телебачення, відключення від тієї чи іншої мережі інтернет. Підключення тільки свого телебачення і починається інформаційна війна. Після цього людей, всіх, всю місцеву владу їх катують, щоб ви просто розуміли, вони всі в підвалах, вони загинули, або їх спеціально для людей показово катували. Тобто там середньовіччя. А у них по одній тій схемі, знаєте, як методичка нацистів. От приблизно так це все йде. Росіяни заблокували виїзд із окупованої Херсонщини. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Автівки, якими люди намагалися виїхати, фільтрують та повертають назад. Внаслідок контрнаступальних дій наших військ ворогу завдано суттєвих втрат. Йому доводиться і займати оборону на невигідних, необладнаних рубежах. Бойові дії тривають. Загарбники продовжують обстрілювати цивільну інфраструктуру в населених пунктах вздовж адмінвіжі Миколаївщини та Херсонщини. Знов атаковано Миколаїв реактивними системами залпового вогню. З віддачею ворог намагається болюче вжалити і знов влучає в житлові квартали. Попередньо є поранені серед цивільного населення. Інформація уточнюється. На окупованій Херсонщині шляхи виїзду на підконтрольній Україні території повністю заблокували. Автівки, якими люди намагаються виїхати з окупованих територій, ретельно фільтрують та повертають назад. Роботу Слов'янської ТЕС зупинили. Про це повідомили в «Донбасенерго». Там пояснили, Миколаївська міська територіальна громада Донецької області, де розташована теплоелектростанція, постійно перебуває під ракетно-артилерійськими обстрілами з боку росіян. Тож, щоб зберегти життя та здоров'я персоналу станції, а також через необхідність евакуації працівників та членів їхніх родин, вирішили зупинити роботу ТЕС. Росія нарощує війська у Донецькій області. Українські військові поблизу міста Авдіївка тримають оборону. За даними командувача Сил оборони Сергія Наєва, ситуація на фронті складна, але контрольована. Як живуть і воюють українські захисники – дивіться далі. Тут наш перший пост. Далі вже наших немає. Кроме цього посту. Там позиція РПГ-шний наблюдательний пункт. Далі вже. Опа. Ну от. Бачить Джон, що я вже тут стою, як говорить. Ну де вони є, вон? Спостерігаємо так. То, бо того, що вони можуть. Як тут останнята? Ота тихо, да? То пулеметчик Жорик. Пулеметчик работает из Жорика, да? Чи скелет? Обстановка у районах ведення бойових дій залишається складною. У Донецькій та особливо у Луганській областях ворог щодня та щоночі здійснює нарощування сил та засобів для виконання завдань щодо виходу у визначені райони з подальшим намаганням взяти в кільце наші війська. Thank you.
Петру Порошенку вдруге не дали поїхати в офіційне закордонне відрядження. Нагадаю, п'ятий президент України є у списках офіційної делегації Верховної Ради, що бере участь у парламентській асамблеї НАТО. Вона стартує вже завтра у Вільнюсі. У Європейській солідарності наголосили, прикордонники не мали жодних підстав не дозволити Порошенку перетнути кордон. Ми стали свідками ганебного порушення закону, коли лідера опозиційної політичної сили «Європейська солідарність» абсолютно незаконно не випустили за межі України. Їхав він на підставі офіційного розпорядження голови Верховної Ради Стефанчука для участі в парламентській асамблеї НАТО, для міжнародних зустрічей, для домовленостей про постачання зброї в Україні. Його очікували ці офіційні зустрічі. Прикордонники, нахабно порушивши закон, керуючись, можливо, телефонним порадом, просто його не випустили. Ми є свідками того, що коли наші воїни воюють з путінською Росією там, хтось хоче тут будувати путінську диктаторську Україну. Для того, щоб потім цю Україну здати. Ми цього не дозволимо. Найбільш прикро було те, що прикордонники навіть не намагалися вивчити ситуацію, а просто констатували факт, не можемо вас пустити, бо у вас немає підстав для виїзду за кордон. Виявляється, розпорядження голови Верховної Ради Руслана Стефанчука не є для прикордонників достатньою підставою. Руслан Стефанчук, який був готовий все в телефонному відеорежимі пояснити для прикордонників, прикордонникам були нецікаві. І коли ми задали питання, а на основі чого ви відмовляєте, вони наголосили на основі закону про введення воєнного стану і на основі того, що депутати голосували це в Верховній Раді. Найголовніше, що коли ми запиталися про норми, вони навіть не здатні були розрізнити, що таке норма, що таке закон і що таке підстава. Дуже прикро, що сьогодні три конкретних прикордонники, яким спустили явно вказівку з Офісу Президента, завадили не просто Петру Олексійовичу представляти Україну законним шляхом на парламентській асамблеї НАТО, але завадили новим домовленостям про постачання зброї. Завадили зміцненню держави. І прикордонники чітко сказали, що Руслан Стефанчук – це ніхто для них, і він не має права підписувати документи. Хочу лише додати, що жодних запобіжних заходів, які б обмежували право Петра Порошенка виїжджати за межі України, сьогодні не існує. Хочу додати, що народний депутат України має право безперешкодно, відповідно до Конституції і закону про статус народного депутата, перетинати державний кордон України. Народний депутат України не є військовозобов'язаним. Петро Порошенко рухався у службове відрядження на підставі розпорядження голови Верховної Ради разом з членами іншими членами делегації. Всіх їх випустили, окрім Петра Порошенка, не назвавши жодних підстав. Автомобілі для армії передав п'ятий президент України Петро Порошенко. Нині вони найбільш потрібні. Це перша партія для десантників. Також Петро Порошенко вшанував пам'ять загиблих військових на Марсовому полі. Для бойової бригади Збройних сил України пікапи вкрай необхідні. І саме таких дуже не вистачає, щоб швидко провести допомогу чи скористатись під час передислокації. Нині Петро Порошенко передав перші 12 автомобілів львівським десантникам. Особливість цієї програми, що на кожну гривню, яку українські громадяни, діаспора дає на фонд справи громад, ми з Мариною, фонд Порошенка, додає ще одну гривню. Отже, кожна ваша гривня працює з подвійною ефективністю. І результатом цього є нова партія пікапів, закуплені і законтрактовані, і сплачені 24 пікапи. Наш фонд сплатив в повному обсязі. Справа громад знову вимушена була брати кредит, але я не маю жодного сумніву, що програма буде реалізована. І хочу подякувати кожного, хто перерахував свою гривню. Допомагати армії нині – це головний пріоритет фонду Порошенка. Адже потреби у армії не зменшуються, і більшість необхідного бійцям доставляють саме волонтери. Зараз це засоби зв'язку і ретранслятори. Зараз це, яких називають птічки, пташки, дуже сучасні, дуже захищені дрони, які різко підвищують ефективність роботи нашої арти. Зараз це і засоби супутникового зв'язку, зараз це вантажівки. І ми дуже чекаємо зараз, ми вже їх сплатили, дуже чекаємо зараз експортні ліцензії країн Європи, які дозволять нам забезпечити
українські збройні сили. Марсове поле – місце для Львова особливе. Саме тут прощаються з героями, які віддали своє життя у боротьбі за Україну. Біля могил героїв зібрались родичі загиблих. П'ятий президент разом з однопартійцями з Європейської солідарності кілька хвилин спілкується з родичами та висловлюють слова підтримки рідним. Тільки сьогодні більшість українців усвідомлює вартість і значення цього бою. Я думаю, що більшість з нас має ходити на місця поховань наших героїв минувшини, наших сучасних героїв. З одного боку, щоб розуміти, скільки ми платимо за своє право жити у вільній, самодостатній українській державі, і що не можна так просто забувати про це все і займатися своїми буденними справами. Лідер опозиції Петро Порошенко наголошує, нині кожен українець має мобілізувати свої сили на підтримку Збройних сил України, адже кожна допомога буде наближати країну до перемоги над ворогом. Назар Мілінович, Мар'ян Павлик, телеканал «Прямий». Ручку Джо Байдена продали на аукціоні за 600 тисяч гривень. Про це повідомили в «Укроборонпромі». Аукціон проводили через систему «Прозоро». Ручку вже передали новому власнику Олександру. Покупку він не вважає досягненням і не хоче афішувати свою особу. Гроші підуть на закупівлю пікапів для новоствореного 47-го батальйону Збройних сил України. Це усі новини на цю мить. Залишайтеся з «Прямим». Ви дивитесь інформаційний марафон на прямому телеканалі. Під'єднуйтесь до нашого Ютубу, заходьте на нашу сторінку, підписуйтесь. І, звичайно, ви можете нас там дивитися. Ви знаєте, що за цей час цієї інформаційної боротьби телеканал «Прямий», а також «П'ятий еспресо» відключили від мовлення у Т2. Ну, про причини нам ще до сих пір реальні причини не повідомили, тому ми використовуємо ці ресурси для того, щоб ви могли нас бачити. До речі, там вже 1 450 000 підписників. Я вітаю в студії Валерія Івасюка, колишнього екс-заступника міністра охорони здоров'я, доктор медичних наук, народного депутата. Я вас вітаю. Бажаю здоров'я, Олександре. Ми не бачились з вами з 24-го десь натурально. З початку лютого. Так, я скучив. Року. Знаєте що, пане Олександре, я хочу вам сказати, що слава Богу, що прямий знову працює в парусі і під розгорнутими вітрилами. Не дивлячись на всі утиски, які зазнає ваш канал, п'ятий канал «Еспресо». Про це вже багато говорилося в етерах. І це, звичайно, припустимі речі, особливо під час війни. Бо є один нюанс, Олександре. Всі говорять про одностайність. В слові «одностайність» об'єднання. Ні, одностайність. Об'єднання його немає, є одностайність. І вони цього вимагають. В слові «одностайність» є корінь «стайня». Стая. Стайня, де барани зібралися. Так от, ніколи в світі ні прямий, ні еспресо, ні п'ятий не були в стайні. І об'єднатися, бути об'єднаними, це не означає співати одну і ту саму пісню і однаково. Через те, що тим більше під час війни, коли є загроза будь-якої помилки з боку влади, має бути під мікроскопом, з боку народу і з боку політичних сил розглядатися будь-яке слово, будь-які рішення влади для того, щоб упередити або вчасно зупинити, щоб, не дай Господи, не збільшувати ту біду, яку маємо сьогодні. Ну, ви ж бачите, що представники влади навпаки кажуть, що якщо ми починаємо критикувати якісь дії влади, це означає, що ми підігруємо країні-агресору. Тобто, ну, виходить апріорі, що будь-які дії влади, вони ідеальні у нас. Тобто, все, що робиться на сьогоднішній день з владної команди,
незважаючи на те, що дуже багато запитань у нас до того, взагалі, що відбувалося. Ми зараз будемо розбирати останні заяви так. Володимира Зеленського стосовно підготовки до цієї війни. Але тим не менш, дії влади, дії тих, хто критикує владу, це дії, які підігрують агресору. Зокрема, такі дії можуть розцінюватися, такими діями можуть розцінюватися заяви журналістів. Зокрема, згадайте, як Мар'яна Безугла зараз критикує журналіста Юрія Бутусова, який перебуває на фронті, і що він нібито там здає позиції, що він нібито підігрує державі-агресору. Я не знаю, як це назвати, оцей публічний осуд. Олександре, знаєте, ми про це вже говорили в етерах, в зв'язку з справою Гунгадзе тривалий час жив у Великій Британії. І от коли я там здавав іспити для того, щоб отримати політичний притулок, я дуже добре знаю історію Британії, принаймні трьох останніх королівських сімей. І, зокрема, Тюдорів. От моя найулюбленша королева – це незаймана королева Елізавета І. В латиною це звучить «virga intacta». Незаймана. До речі, Вірджинія, штат Вірджинія, на честь королеви незайманої. Так це королева незаймана, яка була, і за її часів був золотий вік Великої Британії чи оцей імперії. То на що? Наша влада так само незаймана? Так само оця от недоторканність влади? Якщо влада є недоторканна, це апріорі влада, яка здатна і робить не тільки помилки, а велику шкоду. І доказової бази цього от так. Зокрема, остання заява Данілова, коли він на одному з етерів, здається, 24-му каналі, він сказав, що на запитання, а які ж причини такої страшенної біди на півдні України, які причини, що так швидко, стрімко з Криму увійшли кацапські війська. І він сказав, що він не знає. Чи не знає? А про це ж вже говорили в етерах і не один раз, коли поїхав Єрмак, і коли поїхала Верещук, і був розмінований кримський перешийок, замість того, щоб його нафарширувати як пасхальну бужаніну ще більше отим чесником, щоб вони підірвалися. І таких прикладів є маса. Зокрема, те, що стосується моєї професії. Нещодавно відбулося останнє РНБО, де виступала професор Голубовська, наша головна інфекціоніст. А її основна теза, я вже про це говорив в етері на каналі «Еспресо» позавчора, її основна теза – все, що стосується інфекційної безпеки, профілактики та лікування інфекційних захворювань, які обов'язково їх епідемії супроводжують, будь-які воїни, будь-де, завжди. Бо війна – це епідемія військового травматизму і інфекційних захворювань. Так от, у нас і кіт не валявся. Це страшенні речі стосовно профілактики гострих кишкових інфекцій. А у нас величезна площа завалена неприбраними трупами. Про це вже говорилося стосовно холери в Маріуполі, який Маріуполь є ендемічним джерелом чи вогнищем холери всі роки, відколи існує Маріуполь. Отже, вакцинації проти гострих кишкових інфекцій передовсім в Збройних силах немає. І так далі, і так далі, і так далі. Ну, знову ж таки, до цих питань треба повертатися. Критикуючи владу, ми нібито дійсно даємо, скажімо так, для агресора і його інформаційної машини, можливо, привід для того, щоб сказати, а дивіться, ось у них такі проблеми. Ну, хоча, невже ми маємо і це виводити в ранг секрету? От проблема з ковідом, вона ж нікуди не поділася. Звичайно, він є. Тепер уже новий вид якоїсь віспи з'явився. Це теж може загрожувати Україні. Я, Олександре, вам можу сказати таке. Ще тільки з'явилися перші натяки на те, що може бути проникнення з тваринного світу оцієї форми віспяної інфекції, в принципі, базисної, класичної. Всю армію Сполучених Штатів минулого року провакцинували проти оцієї мавпячої віспи. А є вакцина? А звичайно, що є. Звичайна чорна віспа. Там перехресний імунітет.
Просто ви знаєте, що на початку 80-х років припинили вакцинувати проти чорної віспи. Бо як віспу глобально в світі ліквідували. Є якісь ендемічні, якісь вогнища, але вони були під контролем. І тут це так само, як і з ковідом. Ковід – це зоовірус, він прийшов з тваринного світу до нас. Те саме сталося з віспою. До речі, ця віспа переноситься не тільки мавпами, і кажанами, і багатьма іншими тваринами, які в тому числі і в Україні. І якщо говорити про саму цю мавпячу віспу, то смертність при ній від 2 до 20%. Залежно від того, в якому санітарному стані знаходиться та чи інша країна. В якому фізичному стані, наприклад, в стані стресу, від війни знаходиться людина, індивідуум. Бо ми добре знаємо, що будь-який стрес, а тим більше тривалий стрес, стрес страху бути вбитим або пораненим, він депресує імунітет, зводить його до мінімуму. Тому стійкість до будь-якої інфекції, а тим більше такої агресивної, як віспа, яка передається контактним шляхом, з хворим, з його виділеннями, з кров'ю, з гноєм, з цих віспяних викидів на шкірі, так само і повітряно-крапельним шляхом, як грип. Дуже простий шлях зараження. Отже, і тут абсолютно, при тому, що головний санітарний лікар, помічник оцього Ляшки, Кузін, заявив днями, що чорна віспа для України не є аж такою небезпечною. А ми знаємо, що вже сотні випадків цієї мавпячої віспи в країнах Європи, де багато наших українців, які втекли від цієї біди, від війни, вони ж будуть повертатися. Чи на кордоні буде якийсь контроль їх, як можливих носіїв або хворих в періоді носійства? Тобто я так розумію, що наша система охорони здоров'я має знову ж переорієнтуватися на ті рейки, в які вона мала би працювати, коли у нас була епідемія ковіду в минулому році і до 24 лютого. І незважаючи на те, що у нас відбувається, більш того, це ще й ускладнює. Навпаки. Це ще й ускладнює. Звичайно, звичайно. Тим більше, пане Олександре, знову ж таки, говорячи з пані Ольгою Голубовською, з якою ми весь час в контакті, я запитав, я кажу, пане професорко, а що з ковідом? Каже, відділення заповнені. Смертність низька, але захворюваність висока, що виключає дуже багато людей і молодих людей загального життєобігу. І ті лікарні, і ті лікарі, які такими, що їх відволік, ковід, вони мали би бути в регіонах для того, щоб організувати санітарно-епідемічний контроль і кордон для розвитку інфекційних епідемій, які, повторюю, супроводжують війну. Іде тепла пора року, велике скупчення людей, великий контакт наших з ворогом, наших з нашими, з переселенцями і так далі. Іде таке переміщення. Якщо були, пане Олександре, якісь ендемічні, там більше ковіду, там більше туберкульозу, а епідемія є, там більше кору, да? Але вони жили постійно на тих чи інших територіях України. Тепер все перемішалося. І який буде наслідок цього, дуже важко собі уявити. Тим більше, знову ж таки, вручив Маріуполь. Всі говорять, що Маріуполь – це курорт. Він ніколи не був курортом. Це місто споконвіку, як був створений Азовсталь, який ніколи не робив екологічним чи модернізованим Ахметов. Він виснажував людей, він виснажував цей величезний завод. Там завжди була найбільший відсоток так званих хронічних, неспецифічних захворювань легень. А від таких захворювань до туберкульозу – півкрока. Зараз ми маємо зв'язок з Сергієм Грабським, це військовий експерт. Знову повернемося до військової тематики. Я пропоную зараз перед цим. Пане Сергію, вітаю. Добрий вечір. Слава Україні. Добрий вечір. Героям слава. Наші бійці швидко опановують новітні зразки озброєння, надані країнами-партнерами, бо розуміють, що артилерісти і гармата в бою стають одним цілим, потужним та лютим звіром, готовим нищити ворога, що прийшов на рідну землю. Давайте подивимося, як натівський FH-70 працює по загарбникам. Музика.
Пане Сергію, що це за гаубиці? Це гаубиці, що це таке? Це артилерійські системи FH-70. Як вони можуть допомагати нам? Що, які їх властивості? Гаубиці FH-70 – це потужна система калібру 155 мм, призначена для нанесення ураження противнику у глибині його бойових порядків. Вона може застосовуватися при обороні наших військ, так само і при наступі наших військ. Важливим моментом цієї гаубиці є те, що вони можуть використовувати так звані стандартизовані снаряди, і, тобто до неї підходять снаряди, які випускаються всіма країнами-членами Альянсу Північно-Атлантичної, тому, в принципі, на сьогоднішній день ми можемо сказати, що у нас дефіциту боєприпасів для таких гаубиць не існує, в принципі. Ця гаубиця може наносити ураження як по бойових позиціях, так і по техніці. І фактично пряме влучання у БМП, воно повністю знищує машину. Навіть якщо снаряд влучає трохи поруч цієї машини, ну, в радіусі так 5-7 метрів, то внаслідок важких поранень, важких ушкоджень великими осколками, ці системи, тобто БМП, БТР, вони виходять з ладу. Таким чином, це дуже потужна зброя, вона є на озброєнні багатьох країн НАТО і тепер застосовується в нас. І це тільки початок. Вона дуже маневрена, вона може, це, знаєте, саморушійна так звана система, вона обладнана своїм двигуном і має можливість сама переміщатися. Тобто не тільки буксування, а й переміщення самої техніки може здійснювати, ну, для того, щоб відійти трошки від позиції і уберегти розрахунки від прямого попадання противнику. Тобто ця система дуже важлива для нас. Воєнна розвідка України здобула докази застосування в озброєнні військовій техніці країни-окупанта мікроелектроніки, виробленої в Сполучених Штатах. Про це видання Warzone пише американський журналіст Говард Альтман. Вони вияснили, журналісти, що мікросхеми іноземного виробництва були виявлені співробітниками Головного управління розвідки Міноборони в російських комплексах «Панцер», ударних вертольотах К-52, «Алігатор» та крилатих ракетах Х-101. Іноземні компоненти, як вони вважають, ще раз доводять ефективність російського імпортозаміщення та підкреслюють повну залежність країни-агресора від західних технологій. Ну, я так розумію, ці деталі Російська Федерація отримувала до 24 лютого, чи, можливо, до 14-го року? Можливо, були якісь? Так. Можливо, і ви знаєте, як на мене ця новина тішить. От особисто мене тішить, тому що попри гучні заяви про те, що Росія зараз працює над імпортозаміщенням, видно, що вони не можуть цього зробити. Чи можна припустити, що ці деталі попали якимось чином на російський ринок? Ну, безперечно, можна, тому що ніхто не відміняє таке поняття, як сірі схеми. І я не здивуюся, якщо саме такі схеми були застосовані або після 2014 року, зокрема. Але найголовніше, ми бачимо, що без таких деталей російська бойова техніка не працює. І для нас це є надзвичайно позитивна новина. Тому я б це розглядав з такого сенсу. А коли вони поступили на озброєння, це вже не має значення. Росія не може замінити ці елементи. І це дуже добре. Танки Т-72М, які зараз Російська Федерація активно перекидає на фронт, пишуть військові експерти розвідки Британії, що вони будуть активно використовуватися для оборони. Наскільки, скажімо так, вони будуть ефективними в цій обороні? Як ви вважаєте? Що це за танки взагалі? Чи варто хвилюватися? Ну, ви знаєте, якщо ми говоримо про оборону, то будь-який танк, навіть застарілий, я б сказав більше, навіть Т-34, якби для нього були боєприпаси, він би був досить ефективним елементом будь-якої оборони, тому що це фактично є рухома вогнева точка, причому артилерійська вогнева точка, і самі розумієте, уразити її якоюсь там специфічною, ну, не то, що специфічною, а загальною зброєю було б дуже складно. Наприклад, ну, навіть в бойових порядках наших військ, якщо ми говоримо про старі надійні РПГ-7,
то уразити дуже складно, тому що фактично над поверхнею землі ми будемо бачити тільки башту цього танку, і вона дуже добре захищена бронею. Тому недооцінювати таке поповнення росіян дуже складно, і я б це не робив, в принципі. Натомість треба розуміти, що поставка такого озброєння і декларація, що воно буде застосовуватися вже в якості оборонних позицій, так само для нас є новина дуже важлива, з огляду на те, що противник вже розуміє, що діяти виключно нахрапом і наступом він не може. Тому будемо працювати із цим видом озброєння. І, до речі, я думаю, що ті FH-70 нам цьому допоможуть. Дуже вам дякую за коментар, що долучились до нашого ефіру. Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Гарного вечора бажаю. Ну, я думаю, що, знову ж таки, якщо можливо з вами спілкуватися на тему ось військових і того, що відбувається зараз на фронті, мене, зокрема, цікавить все-таки військово-польова медицина. Що там у нас зараз? Наскільки нам в цьому плані допомагають західні країни? Тому що хтось допомагає озброєнням, але допомога з різними роду медикаментами, різного роду медичним обладнанням на фронті – це теж грає дуже велику роль. Пане Олександре, мене надзвичайно турбує те, що, отримуючи щоденні звіти про кількість вбитих чи поранених, чи взятих в полон кацапів, у нас жодної достовірної інформації про втрати живої сили, так звані незворотні і зворотні втрати з боку України. Із яких причин? Всі говорять про те, що це нібито ми потім скажемо, що нібито це державна таємниця, аби не ввести народ в ступор, в депресію, в зневіру. Отже, завжди було так, Олександре. Особливо за радянських часів, особливо у всіх війнах. В Афганістані, війна Друга світова, так звана Велика Вітчизняна, коли не говорили про дійсні втрати. Для того, щоб приховати помилки і злочинні дії військово-політичної влади Радянського Союзу. Що відбувається зараз? Отже, на ваше запитання щодо, скажімо так, медичних втрат. Позавчора переді мною на прямому етері Espresso TV виступав військовий експерт і волонтер, і громадський діяч, який є директором першого санітарного поїзду, який возить з фронту по госпіталям, розвозять поранених. Він висловив претензії до начальниці військової медичної служби Міністерства оборони. Це не перша претензія. А саме, дві третини поранених з фронту везуть на підсобних підводах, старих «Жигулях», старих «Москвичах». На сьогоднішній день тільки десь в дорозі якась мінімальна потреба в броньованих, високооснащених навіть для операцій, навіть для реанімації швидких допомог за стандартами НАТО. Постає питання, чи взагалі Міністерство охорони здоров'я, чи управління, медичне управління Міністерства оборони готувалося до війни? Що вони про це не знали? Що вони, і між іншим, як це й сказав чоловік, який отримує щодня в свій поїзд поранених, каже, об'єм поранення, в разі якщо би цього пораненого не розтрясли в дорозі, то був би таким, що він був би, ну, легкої або середньої тяжкості. Дорога його обтяжила. Отже, те саме було і з стратегічним динамічним запасом крові і продуктів крові. Дякуючи прямому каналу, в перший день війни я вийшов в ЕТР до вас, я вийшов в ЕТР на п'ятий канал і закликав людей терміново, бо до мене вже зранку почали дзвонити головні лікарі з лікарень, шпиталів, де приймали вже перших поранених. Пам'ятаєте випадок в лікарні імені Мечнікова? У Сергія Реженка, коли поступило п'ятеро з Южмашу, яких обстріляв це якийсь там військовослужбовець.
Він в ефір це сказав. Поступило одночасно 5 поранених, у нас немає крові. То добре, що люди врятували Національну службу крові. Люди пішли масово здавати кров. В той час у вас в ветерах, у Матвія Ганопольського, у інших ведучих прямого каналу, я говорив ще в кінці листопада, що згідно спільного наказу Міністерства оборони, Міністерства охорони здоров'я Росії розпочалась масова заготівля крові, продуктів крові. Вони готуються до війни. Отже, з Національною службою крові. А тепер постає питання, а яку кров переливають пораненим? Якими тест-системами перевіряють на СНІД гепатит Б і гепатит С? Якими, виявляються, швидкими тестами? Бо немає запасу крові і продуктів крові для трьохмісячного зберігання, для того, щоб через три місяці, бо три місяці період прихованого насильства по СНІДу, перевірити донора знову, якщо він є негативний, значить три місяці назад він точно був негативний. Значить, беруть донорів з вулиці. Слава Богу, що люди йдуть. Перевіряють швидкими тестами, чутливість яких 70%. Я скільки раз говорив в ефірі, що починаючи з 2014 року, у нас поранені без рук, без ніг, після операції виходять з гепатитом Б, гепатитом С і СНІДом. Ця ситуація зберіглась і до сих пір. Наступне. Стосовно екіпіровки так званих індивідуальних аптечок для військових. 2014 року завдяки Порошенкові, бо ми про це з ним говорили, коли не могли розмитнити 1,5 мільйона натівського амнопону в шприц-тюбіках, і у нас помирали поранені від шоку больового, бо вони оснащені були Януковичем, Трамадолом, який хіба що зубний біль знімає. Дооснастили натівським омнопоном, дооснастили дексаметазоном, який підвищує стійкість організму. Але на сьогоднішній день, чи є в аптечках от, спеціальний хімічний... Пане Валерію, в мене в зв'язку так. З тим виникає от, таке глобальне запитання. Нещодавно міністр оборони буквально кілька тижнів тому Олексій Резніков заявив про те, що нам треба забезпечити резерв для мільйона наших солдатів, резерв амуніції. От якраз ця медична частина амуніції, її ж теж звідки треба брати. Звичайно. Але при цьому Олексій Резніков називає цифри, які мене насправді шокують. Угу. Це тоді він називав. Я не знаю, як зараз ці цифри. Але на кінець квітня 2022 року витрати Міністерства оборони і витрати благодійних організацій, волонтерів становили десь 50 на 50. На кінець квітня це було десь 47 на 53. 53 забезпечувало Міноборони, 47 – волонтерські організації і благодійні фонди. Я не уявляю собі темпів допомоги держави, яким чином держава ось такими темпами може допомогти зараз, от в цій тотальній війні, яку ми ведемо проти Російської Федерації на своїй території, для того, щоб забезпечити бійців всім необхідним. Пане Олександре, скажіть мені, ви хоча б один раз за три місяці оцієї кривавої бійні чули звіт когось про на що витрачені і скільки оці десятки мільярдів, які приходять в Україну? Як донорські гроші, як позички, як кредити, на що вони витрачаються? Знову ж таки, на РНБО останньому було заявлено Зеленському, бо він сидів як начальник РНБО, про те, що накопичені ліки, вакцини, тест-системи в Києві не розвозяться по Україні. Що вся інфекційна номенклатура препаратів, про що ми з вами говорили на початку етеру, в Києві, не розвозяться по Україні. Таким чином постає питання. От знову ж таки, це класика, 76% поранених під час Другої світової війни на території Радянського Союзу поверталися на фронт. Це є основний і єдиний критерій якості військової медицини. Скільки зараз повертається на фронт? Скільки взагалі було поранених? Які є поранені? Яка номенклатура поранень? І які найбільші проблеми? Одна з проблем поранених. Олександре, у нас не проведена вакцинація проти правця. Правець – це військова інфекція. Вона живе, це анаеробна інфекція, вона живе в землі. І якщо вибухає снаряд,
він обов'язково з частиною отого снаряду несе землю. Правець або російський столбняк супроводжує війну. Чи у нас провакциновані бійці, чи провакциновані всі ті, хто в теробороні, чи будь-хто, хто може бути, наприклад, частково в окупації під цими обстрілами? Ні. От вам відповідь на те, що яка частка держави, яка частка волонтерства. У нас взагалі таке враження, що президент не здатний мобілізувати країну на поборення війни. У нас відбулася самомобілізація суспільства в усіх ділянках. Медицини, харчування військових, амуніція, світ допомагає зброєю. То постає питання, а як частка взагалі держави? І взагалі, за цими словами, які щовечора говорить президент, стоїть справа чи це слова? Зараз з нами на зв'язку, ми трохи відволічемося на інші теми, на зв'язку з нами зараз Тетяна Козаченко, громадський діяч, адвокатка. Будемо говорити про, скажімо так, отих покаянців, які об'єдналися зараз в міжфракційне об'єднання, і про заборону проросійських партій в Україні. Як це має працювати? Як ви це бачите собі? І в мене, знаєте, отаке, напевне, скажімо так, філософське запитання. А оця люстрація, яку ми зараз можемо фактично спостерігати по відношенню до ось цих колаборантів або підтримувачів Російської Федерації, вона корисна зараз, чи, можливо, почекаємо після того, як ми закінчимо війну? Як ви вважаєте, пані Тетяно? Ви знаєте, я б почала нашу розмову з одної тої самої теми, з якої я завжди починаю. Я нагадаю людям, що таке люстрація. Бо дуже багато міфів про це слово, воно виглядає набагато, скажімо так, радикальніше, ніж те, що воно за собою несе. Люстрація – це відсторонення від посад, крапка. Нічого більше. Це відсторонення від права займати посаду державну або, наприклад, там виборчу посаду. Ніяких інших правових наслідків люстрація не несе. Це не про відповідальність, це не про конфіскацію, це не про кримінальну відповідальність. Це просто заборона займати державні посади за чинниками, які в історії неможливо вирішитиме тими інститутами, які вже існують. На кожну посаду, наприклад, існує відбір. Тобто відповідні критерії. Треба мати освіту, можливо, стаж, досвід, медичні показання, вік тощо. А що робити, наприклад, коли за російським паспортом люди не мають права бути депутатами і займати посади, а за своєю суттю, тобто за формою в документах, вони росіяни? А є люди, які можуть бути і за формою, за документами українці, мати громадянство українське, а самі бути фактично п'ятою колоною, встановити ризики, тому що вони не дотримуються інтересів саме України. Я кажу зараз про політичні партії, про ПЖЗ, про ту біду, яку вони створили, і вони підготували той плацдарм, щоб зустріти ворожу армію, щоб ті мали надію, що тут ніби їх будуть зустрічати із квітами. От що робити, коли ми маємо проросійські партії, які дбають насамперед не про державні інтереси, які навіть не спілкуються державною мовою, які не підтримують українську культуру, які насправді працюють на ворога. І от такі чинники можуть вирішити такий інститут, як люстрація. Тобто треба знайти такі показники, які би не давали можливість той демократії, яка ще не сформувалася, не устоялася, для того, щоб вона могла чинити захист проти сил, з якими боротися дуже складно. Так, свій час Польща боролася проти тих, хто працював з наслідками і з спецслужбами, зокрема КГБ і з тими організаціями, які були в Польщі. От реально фактично стучали один на одного дуже багато осіб. І треба було виявити це, і вони відкрили всі можливі архіви. Так, наприклад, люстрація відбувалася в різних країнах і в різних формах. Свій час вона навіть була при з'єднанні радянської Німеччини і ФРГ. От тому що судді, які
працювали тоді в соціалістичній Німеччині, вони не відповідали тим міжнародним стандартам, і треба було тоді їх забрати якось з тої системи. Виникало, ми зробили свою дуже маленьку люстрацію, важко назвати люстрацію, це була вимога суспільства, в 2014 році, коли в нас втекло все керівництво країни, все. Президент, голова служби зовнішньої розвідки, генеральний прокурор, голова служби безпеки, головний податковець, голова адміністрації президенту, всі. Куди вони втекли? В Росію. І тоді одною з вимог люстрації було забрати з посад виключно топ-посадовців часів Януковича. Виключно топ-посадовців. Тобто на 700 тисяч посадовців всього 5 тисяч осіб за посадами підпадали під люстрацію. І, зокрема, в тому числі ті, хто працював в КГБ, вони також підпадали під люстрацію. І Європа в той час сказала, люди підпадають, вони працювали в КДБ. Но КДБ це було так давно, це ж для вас не актуально. Вони мають право працювати на державних посадах. Хоча тоді народ і парламент сказав ні. А що ми зараз бачимо? Ми бачимо, що ці дії були правильними, але недостатніми. От повномасштабна люстрація не була проведена. Тому чи має право люстрація на життя? Так, вона має право. Але вона повинна бути дуже виважена, вона повинна дбати про українські інтереси. І чи може вона розповсюджуватися на виборчі посади? Може. Однак чинники повинні стосуватися не прізвищ, а самого явища. Що ми не хочемо, якого досвіду, якого явища, що були притаманні тим особам, які претендують на державні посади або на виборчі посади. Якщо у нас в парламенті не було б ОПЖЗ, якщо б вони не купляли округа і багато чого іншого в той час, коли правоохоронна система надзвичайно слабка, бо ми не пройшли нормального реформування, ми все ще тягнемо на собі оці всі пострадянські еліти зі всіма механізмами і з бажанням Радянського Союзу, ми вже бачимо, як зараз відновлюються а-ля символи на окупованих територіях. Прапори, лозунги, піонери, марші. Оце ганяє явище, яке заганяє людей в біомасу. І на сьогоднішній момент люстрація – це річ, про яку треба говорити. Однак вона повинна бути закликом знизу. Це не те, що повинні приймати на своє власне переконання виключно депутати. Тому що це може стати дуже небезпечним механізмом усунення політичної конкуренції, що також є дуже небезпечною річчю, дуже небезпечною. Тому зараз є законопроект, який говорить про те, що, зокрема, ті, хто входив до ряду партій, не можуть обиратися бути президентом чи депутатами. Для цього вже Міністерство юстиції підготувало документи, довго готувало, майже 2 місяці, але, наскільки відомо, вони вже готові, тому що закриття і заборона політичних партій, можливо, виключно в порядку, передбаченим законом, а саме через суд. Пані Тетяно, я вам дуже дякую за цю інформацію, що ми поспілкувалися. Тетяна Козаченко, адвокатка, громадський діяч, була з нами на зв'язку. Ну, у нас є, залишається буквально 7 хвилин для того, щоб і поспілкуватися з вами, пане Валерію, стосовно ось тих, скажімо, ну дивіться, ми зараз поговорили про ось цю відповідальність, яку повинні понести ті чиновники, які фактично підтримували Російську Федерацію. Деякі з них вже себе дуже добре проявили на окупованих територіях, особливо з цієї фракції ОПЗЖ в Херсонській області, в Маріуполі, в окупованих регіонах Луганської, Донецької областей. Навіть деяких тут, по-моєму, в Київській області, вже в Мелітополі, звичайно, в Запорізькій області. Херсон. Коли ми звільнимо свої території, я розумію, що частина з них повтікають. Яка має бути вже підготовлена до цього моменту, скажімо так, правова база і підґрунтя для того, щоб ми могли легко їх покарати? Як ви вважаєте? Ну, передовсім, я хочу не погодитись з гостею по скайпу, бо люстрації в Україні не було ніколи. Одним з перших документів, який має бути ухвалений Верховною Радою мого скликання першого, до ухвалення акту незалежності, і те, що цей сценарій поламав незлим тихим словом згаданий Кравчук, то другим документом мав йти документ про люстрацію
людей, які працювали в вищих радянських, кегебійських і партійних органах. Люстрацію за прикладом президента Гавела в Чехословаччині, пам'ятаєте? От там почався розвій, і декомунізація, і десовітізація з люстрації імені Гавела. У нас цього не сталося. Стосовно вашого запитання на зараз. Ну, от до того всього шобла, от тих ОПЗЖ-овців і решти, оцих колаборантів і так далі, і так далі. А не будуть вони покарані чинним способом? Не будуть вони покарані так, як вони мають бути покарані? Бо кримінальний і кримінально-процесуальний кодекс України ще радянських часів. Хіба може бути за державну зраду, яка спричинила десятки, сотні смертей, бути 15 років позбавлення волі? Або довічне ув'язнення? Довічне ув'язнення – це між 15 і довічним ув'язненням є строк, який треба заповнити 20 років, 30 років, 40 років. Ви знаєте, психологічно, я добре знаю пенітенціарну систему, бо я об'їздив майже всі зони по справах СНІДу і наркоманії, і наркобізнесу. Люди гірше переживають, як в Україні, так і по всьому світі. Якщо тобі дають 40 років, бо ти чекаєш, що, може, ти доживеш до 40 років. А коли тобі пожиттєво, ти лапки склав, все, тут моя жизнь. Психологічно це більша травма, це більше, я би сказав, навіть тортури. Отже, стосовно колаборантів, я був апологетом скасування смертної кари. Після того, як розстріляли 16-річного хлопця Іванова, якого запідозрили в вбивстві сина Плюща. А він виявився невинуватим. Отже, тоді була скасована смертна кара. Під час війни і воєнного стану, стосовно зрадників, колаборантів, стосовно тих, які призвели до цієї війни і далі її роблять більш кривавою, має бути повернута смертна кара. І ще одне. От серед оцих всіх ворожих п'ятих колон, найбільша п'ята колона, осередок РДГ, осередок оцеї отрути душ і голів, і поведінок людей, бо вони владарюють. Це Російська Православна Церква України, яка навіть після 27-го числа, після їхнього збіговиська в Київській лаврі у Онуфрія, залишилась таки кілька... Тільки кілька цитат, кілька складових з діючого статусу Української Православної Церкви після змін в статуті 27 числа. Цитую. Перше. За статутом РПЦ, тобто УПЦ, МП структурно за статутом є частиною РПЦ і залишається таким на підставі грамоти про автономію, що її видано 92-го року. Друге. Ієрархи УПЦ, а саме Онуфрій, Агафандел, входять і тепер, навіть після цих змін 27 числа, до синоду Гундяєва. А що ж тоді змінилося? Прошу? Що ж тоді змінилося? От що змінилося? Третє, всі зміни до статуту ОПЦ, згідно статуту, в цій частині незміненому, має затверджувати Кирил. І найцікавіше, один з ієрархів попів онуфріївських сказав після цього синоду, ми независимые в єдиній церкві. Це пряма мова. Так от, що сталося? Я це називаю так. Даруйте, але це анекдот. Ті самі труси, тільки на вивод. Отже, вони ладні зробити все для того, щоб залишилися при владі. Над головами, думками і статками. І щоб не чіпали. Більше того, вони захищені державою. Бо голова Верховної Ради, він саботує внесення в залу закон про заборону РПЦ. Бо начальник КГБ, чи вірніше, даруйте на слові, СБУ, він прихожанин Веденської церкви, одної з, я би сказав, ортодоксальніших московських оцих язв на тілі Києва, яка знаходиться на Печерську, він вірний московського патріархату. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто, що відбулося? Це лжа і камуфляж. Оці так звані зміни – це все одно їхня самостійність. Це самостійність Української Радянської Республіки в межах Радянського Союзу. Пане Валерію, я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. У нас вже час просто вичерпаний. Валерій Івасюк, екс-заступник міністра охорони здоров'я, доктор медичних наук.
сьогодні завітав до нашої студії. Друзі, я дякую всім нашим глядачам, які долучалися до нашого ефіру на нашому каналі в Ютубі. На супутнику ми є, тож ви можете нас дивитися. Я наостанок зараз хочу деяку інформацію. Платформа Градус Ресерч опитала українців, які жили за кордоном, як вони оцінюють своє життя вдома. Соціологи попросили порівняти, які сфери в Україні працюють краще, чого нам варто ще повчитися в інших країнах. Зокрема, нашим співвітчизникам сподобався графік роботи магазинів, закладів харчування і аптек. Більше половини опитаних вважає, що за кордоном сервісна сфера не настільки лояльна до споживача. Оцінили позитивне співвідношення ціни якості послуг в сфері краси. Українці відзначають, що підключення і поповнення мобільного телефону у нас зручніше, ніж за кордоном. Та і наша діджиталізація державних сфер і послуг має стати гарним прикладом для інших держав. Також українці краще оцінили вдома менталітет та уклад життя людей і взаємин, розмір комунальних тарифів та можливості власного розвитку. А от за кордоном українцям більше, ніж в Україні, подобається облаштування міст, створення умов для людей з інвалідністю, дотримання закону і порядку, а ще розмір зарплат і створення умов для сортування сміття. Отак. І чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Дуже всім дякую. Мій ефір на сьогодні завершений. Завтра ми побачимося о цій порі. Тож, до завтра. Як на мене, перше за все зроблять росіяни сам. Ті росіяни, які вже спочатку зрозуміли, що так неможливо. Чи правильно я вас зрозуміла, що, на вашу думку, тектонічна зміна в російському суспільстві залежить від самих представників цього суспільства? Тектонічна, я боюсь, це не буде, але якщо росіяни, які жили за кордоном самі, можуть показати, як жити в демократичних і свободних країнах і ніби як дзеркало це показати російському населенню, можливо, що це перший крок. Дякую вам, пані посол, і дозвольте подякувати вам, зокрема, і за українську мову, бо знаю, що для багатьох наших глядачів це буде багато значити, те, що ми провели це інтерв'ю українською. Мені дуже важливо завжди було говорити українською, і я рада, що ми могли спілкуватися сьогодні. Дякую. Дякую вам. Переборемо, пересилимо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні. Нескорені міста України. Це козацьке місто Ізюм, де розташована одна з найстаріших споруд Слобожанщини – Преображенський собор. Тут був центр знаменитого Ізюмського полку. Перший голодомор містяни пережили завдяки активній боротьбі з продзагонами. У Другу світову місто двічі опинялося в центрі.